все дуже просто, треба просто поміняти правила гри. Так, насправді все дуже просто і треба просто поміняти правила гри. І в цивілізованому світі, яке називають в того, якого ми зазвичай запозичуємо в якісь уже здобутки, моделі, коли ми намагаємося зрозуміти і імплементувати в себе, а насправді просто еволюційно ті питання, ті проблеми, над якими стикаємося ми, вже десь вирішувалися, і нічого неймовірного у більшості світу насправді немає, і в нас є шанс на час від часу зробити щось більш унікальне, оскільки якщо читати книжки і отримувати досвід не від граблів, а з книжок, то можна якби ці граблі оминути і показати світу, що їх можна все-таки оминати. Якщо ми говоримо про правила гри, то ключовим дійсно про те, що я вже коротко заїкнувся, про те, що місто має бути тим, хто замовляє цю послугу. Тобто не той пасажир, який стоїть на зупинці, сідає в транспорт і оплачує цю послугу, є замовником і користувачем послуги напряму в приватного перевізника. А саме місто визначає отого продавця в супермаркеті, вчить його і платить йому за фактично виконану роботу. А гроші від клієнта, який купив той чи інший товар, надходять в місто. Тобто місто отримує ці гроші, оперує і оплачує, там, зокрема, того, кого він замовив цю роботу чи послугу, ці гроші. Для цього, щоб це забезпечити, ну, скільки ми маємо зараз там, від там, Житомирі, від 10 і в інших різних містах, а було у нас, по-моєму, 20 приватних перевізників. 32. У нас має бути централізовані руки, які збирають ці, ну, ці кошти. Так? І зараз ми вже там популярне слово оператор збору виручки, чи там можна по-різному називати, але в законодавстві, в законі про органи місцевого самоврядування вказано уповноважена особа на збір оплати за проведення транспортної, ну, взагалі за транспортні перевезення. Тобто має бути один хтось, хто централізовано збирає кошти напряму від того користувача. Тобто, якщо ми говоримо, це значить від пасажира. Для того, щоб це зробити, дійсно не посадити там ви працівника, умовно кажучи, управління збору виручки в місті Тернополі чи в будь-якому місті, не посадимо ми його в кожну маршрутку, і щоб він незалежно від будь-якого перевізника брав з собою готівку. В 21 столітті ми говоримо про те, що людина має мати безготівковий засіб оплати. Гроші безготівково, в тому числі контрольовано, або там готівково через термінали самообслуговування потрапляють в цю систему. Відповідно, людина без участі людини, яка сидить в транспорті чи збирає, може оплатити цей проїзд, в тому числі без участі водія. І от має бути хтось, хто виконує це централізовано від імені міської ради, від замовника послуг міста, збір коштів і збір плати за надання послуг. Друге ключове річ це про те, що ми відходимо від ринків, та базари потихеньку як себе відживають, стають уже в тому числі місцями, де люди приходять як на екскурсію, і перевізнику має, ну, вже не цікаво, та, якщо ми говоримо про реальні тарифи, про те, що якісна це має бути послуга, і коли ми визнаємо про те, що тариф в маршрутках може бути настільки низький, виключно за рахунок того, що він, що в нас є непрозора система оподаткування, за рахунок того, що багато витрат не вказується, про те, що це готівковий обіг плати за нього. Якщо ми хочемо, щоб, ну, там, зокрема, в Житомирі ми теж впроваджували практику, це те, що стосується, наприклад, там, GPS-трекерів, не вмикають і все інше, порушуєш умови договору, є варіант або розірвати договір, але тоді проблема про те, що незалежно від того, який ти там класний і так далі, треба знайти того, хто буде все одно надавати. Людям не цікаво про те, що ти там когось покарав чи ще щось, вони хочуть доїхати зранку з роботи додому і навпаки. Відповідно, в нинішніх реаліях, при таких тарифах, при таких умовах і так далі, ніхто не готовий приходити з новими автобусами надавати плату за низьким тарифом. І в Житомирі, зокрема, у нас є два зараз маршрути, на які ми час від часу оголошуємо конкурс, але на них ніхто не приходить. Та? Бо насправді ринок уже не настільки конкурентний, як був колись. Та? Тобто перевізник в 2016 році, на одній з наряд, коли ми починали працювати, він казав, о, в 2008 році я думав, що ми вже нарешті прийшли в Європу, коли я міг купити собі автобус, за півроку його відбити, а далі заробляти гроші. Тобто, ну, в ці часи прийшли, курс долара вже зовсім інший, витрати зовсім інші, мінімальна заробітна плата і все інше. І насправді рівень там тіньової економіки, попри те, що нам здається, що все тільки стає гірше, і світові дослідження говорять про те, що кожне наступне покоління вважає, що все стає гірше. Але якщо дійсно подивитися на сухі статистичні цифри, то і обсяг готівкових платежів знижується, і взагалі перерозподіл коштів в селі в системі через бюджет в тому числі змінюється.
Відповідно, треба переходити до того, щоб замовляти послуги за кілометр. І в цій ситуації ми не ходимо, штрафуємо перевізника за те, що він провинився. Та? Далі там є різні варіанти, заплатив, не заплатив і так далі. Ну, там штрафи, знову ж таки, непомірними теж не можуть бути. Ми переходимо до системи, коли ми можемо сказати, ми хочемо, щоб ось такого-то розміру автобус, такого пасажиромісткості їздив по такому-то маршруту, згідно такого-то графіка, в такі-то дні, умовно кажучи, і за кожен кілометр, що ти будеш виконувати за такими-то умовами цю транспортну роботу, ти отримуєш такі-то гроші. Якщо ти не виконуєш умов, їздиш не по графіку, якщо ти їздиш не по графіку і так далі, то відповідно ти ці гроші просто-напросто не отримуєш. Це, умовно кажучи, те, що говориться, штрафні санкції за невиконання умов договору. Ми стаємо в ситуації з того, хто намагається прийти і забрати щось, в ситуацію до того, що до нас приходять і намагаються забрати те, що комусь належається. Але якщо ти не виконав цих умов, то, вибач, ти ці гроші не отримуєш. Відповідно, пряма стимуляція того самого перевізника виконувати умови договору, їздити згідно графіку, дотримуватись там технічного санітарного стану, ну, взагалі їздити по маршрутах і так далі. Ну і ключове в цьому те, що про вартість послуги до категорії транспортного засобу. В цій ситуації, коли ми говоримо про те, що який економічно обґрунтований тариф і так далі, воно виноситься за дужки. Так? Якщо ми говоримо про послугу, тоді ми дискутуємо при оплаті за там, кілометр пробігу про якість послуги. Ми кажемо про те, який автобус ми хочемо. Ми хочемо, щоб були великі автобуси, окей, але на цьому конкурентному ринку, умовно кажучи, на конкурсі при там, визначенні того, хто буде перевозити на такому-то маршруті, ми кажемо, ось є ось такі умови, яку ціну ти запропонуєш, щоб ми тобі за це платили. Відповідно, у нас є можливість говорити про те, що, чи принаймні усвідомлювати, про те, що якщо ми ставимо вищий клас там, транспортних засобів, більші, чистіші, там, екологічніші і так далі, ми теж повинні розуміти, що очікувана вартість цієї послуги абсолютно зростає. Ну і насправді ключове, я не пам'ятаю, чи далі там розкриється. Якщо ми говоримо про тарифи, коли там дискусія там зараз, там, що щось приховується, десь кудись приховується, в моделі оплати за кілометр ця дискусія абсолютно зникає. Ми говоримо про те, що місто, там, ну, далі ми поговоримо про оптимізовану транспортну мережу, у нас є транспортна мережа, ми хочемо, щоб їздили ось такі от маршрутки, чи там автобуси великі, стільки за кілометрів. Ми абсолютно можемо на калькуляторі, там, знову ж таки, складною табличкою, знову ж таки, порахувати, скільки це коштує рік. Беремо умовно цифру в 1 мільярд гривень на один рік. Так? Це взагалі. У нас є сталий пасажиропотік, щоб його перевезти, нам потрібно замовити там, з такою-то класністю, там, з такою вартістю за кілометр стільки-то людей. Відповідно, це умовний мільярд гривень. Далі ми говоримо про те, що це якийсь пасажиропотік, ми оплачуємо безготівково, ми бачимо всі надходження, можемо варіювати, говорити про якісь пакети послуг, гнучкі тарифи, стимулювання, безплатні пересадки і так далі. Ми розуміємо, що ми збираємо за квитки 500 мільйонів гривень. У нас абсолютно виникає логічне питання. У нас 500 мільйонів гривень ще десь треба взяти. І це 500 мільйонів гривень має звідки взяти замовник. Це ми говоримо, місто від імені нас, з міського бюджету, з коштів платників податків має цю різницю погасити. І тоді дискусія про те, а чи треба нам підвищувати проїзд, насправді виникає щодо питання, а чи достатньо коштів у міському бюджеті, або які альтернативи, там, умовні ці цифри, про які називав 500 мільйонів гривень, ми хочемо там, знайти. Там, відбудувати десяток шкіл там, чи капітальних ремонтів провести, чи підняти на 1 гривню при тому сталому пасажиропотоці вартість проїзду. І ця дискусія може там, можна, я навіть бачу там в своїй уяві сайт, на якому там от кожен бажаючий може намалювати собі маршрут від під'їзду до там свого офісу, і щоб він їздив там вночі. І це автоматичний калькулятор, який покаже про те, що це буде коштувати стільки. При об'єктивному пасажиропотоці ділимо на цю загальну кількість і ми отримуємо цю вартість. Але при цьому ми повинні розуміти про те, що є можливості місцевого бюджету. І далі ця дискусія переноситься в площину, а що ми хочемо за кошти платників податків зробити в пріоритеті. Школи, медицина, садочки, проінвестувати в якісь інвестиційні проекти, чи витратити більшу половину чи половину свого бюджету виключно на те, щоб їздити в транспорті дешево. По етапам реалізації, те, про що ми говоримо, як ми покроково рухалися в місті Житомирі, це запуск саме електронного квитка, тобто це якраз підвалено для того, щоб отримати оці єдині руки, які збиратимуть плату з громадян.
І там спільно з Тернополем ми були першими в Україні, які взагалі цей ринок послуг створювали і набивали перші гулі. І там наразі є прикладом для наслідування інших міст, але бути першими це там знову ж таки досить важко, оскільки в тому числі законодавство, закони, згідно яких ми керуємося і вважаємо, що це є еталоном, але вони вже написані, особливо що стосується транспорту, коригувалися, звісно, щодо надання послуг, але що стосується фіскальної політики і так далі, ну, вони не змінювалися вже дуже давно. Наступне, це знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо прийти до оплати за кілометр, це кінцево, знову ж таки, самий останній етап, це питання транспортної мережі, яке розкриється далі, тобто це потрібно її оптимізувати, це наступний крок. Далі створення для контролю, знову ж таки, коли ми говоримо про GPS-моніторинг, ще одною ключовою особливості і мотивацією, чого перевізники будуть включати GPS-трекер, і їх буде завжди видно. За умов, коли в тебе виключений GPS-трекер і ти отримуєш плату за кілометр, це означає, що якщо ти не працював трекер, ти не можеш умовно довести про те, що ти взагалі їздив. А це означає, що гроші ти за це не отримуєш. Через те я передбачаю ситуацію, що навіть будуть ставити по два трекери для того, щоб в результаті отримати гроші, для того, щоб це була надійна система. Ну і далі це вже говоримо про наступний крок, це запровадження єдиного гукового центру. Насправді законодавство до сих пір у нас все-таки говорить про базар, а не про транспортну послугу. І як звільнення від оподаткування податку на додану вартість, виключно транспортні підприємства, а не уповноважена особа на збір виручки, так і багато інших речей, тобто вони не встигають і потрібно дойти ще до етапу, коли дійсно може бути управління транспорту тим, хто збирає виручку і вона не оподатковується. Ну і відповідно в результаті, після проходження всіх цих кроків, можна поговорити про те, що можна переходити на оплату транспортної роботи, але знову ж таки це кроки механічні, так? Це ті завдання внутрішні, які ставить перед собою, там, зокрема, організатор перевезень міста або ми, ті, хто хоче це реалізувати. А між цим ще не видно міждержавних процесів, політичних процесів, комунікаційних процесів, соціальних процесів і так далі, які мають це все знову ж таки нанизати для того, щоб той самий місцевий бюджет, і чому там ми насправді готувалися до того, щоб впроваджувати це в цьому році, але з різних причин дефіциту бюджету і так далі, заходячи в політичний сезон, в неоднозначність про що там завтра у нас, там, якого кольору буде президент, якби, і про що буде в нас в обмінниках, якби ніхто не готовий взяти на той бюджет, який насправді ми ще не стільки багаті, і що там хтось припускає, а чи ми багаті, якби насправді ми дуже не багаті. Та? Якщо взяти рівень доходу там, ВВП на душу населення, то ми якби пасемо задніх. Відповідно, бути готовими перейти на ризики про те, що там при підвищенні пального, при підвищенні валютного курсу і так далі, там, не знаю, заробітних плат і інших чинників, які напряму впливають на надання транспортних послуг, що бюджет зможе їх потягнути. Бо той самий перевізник, який заключає завтра договір на оплату транспортної роботи, він скаже, ну, з Олександром ми були, вивчали досвід закордонної Люблина про те, що за умови там, зміни пального, вартості чи ну, там, тих чи інших інфляцій чи інших послуг, має автоматично переглядатися на відповідний відсоток і тариф за кілометр. Та, тобто це бізнес-модель, до речі. Тобто, коли транспортний перевізник, в тому числі незалежно від форми власності, комунальні чи будь-які інші, в нього є чіткі критерії результативності його діяльності. Тобто він запропонував послугу, він має надати цю якість і він несе витрати. Тобто, якщо він їх несе, то він має їх покривати і він дійсно може мати прибуток, але це досить умовно. Для замовника послуг це в будь-якому випадку збитково, і ми можемо казати про те, що транспорт, точніше, якщо бути детальними, то замовлення транспортної роботи і оплати транспортних послуг, вони не є збитковими, бо різниця надходження оплат від квитків пасажирами і то, що треба заплатити, щоб цей транспорт їздив, завжди буде ця різниця велика. І вона буде взагалі. Для перевізника конкретно, коли він не напряму отримує гроші, а за транспортну роботу, то це вже може бути та бізнес-модель, за якою вже можна говорити про якусь ефективність, стимулювання і так далі. Те, до чого ми в тому числі в Житомирі прийшли з комунальним перевізником, коли він фінансувався, аби не помер поповненням статутного капіталу, це знову таки модель. Та, сьогодні вийдемо на роботу, вийде той тролейбус, не вийде. Якби, все одно прийде кінець місяця, ми скажемо, що нам треба заробітна плата, а не платити заробітну плату, це ж погано. Якби, і там виключно адміністративно чи там з-під палки можна говорити про там стимулювання якоїсь результативності.
коли це оплата транспортної роботи, і зараз ми в Житомирі маємо там, не сказати, політичну, а фізично складну ситуацію, бо той, хто звик, що йому завжди дають просто так, зараз з нього вимагають ефективність роботи. І коли він не може її забезпечити, так ви ж все одно мені зобов'язані заплатити. Але вибач, якщо ти неефективний, ну, є, звичайно, певна доля там, політичної відповідальності. Не можна, там, умовно кажучи, дитя там, 2 років випустити в світ і казати, та навчишся сам, та, воно може померти. Бо його треба вчити. І це насправді еволюційний процес, протягом якого йде. Але в результаті цього керівник підприємства вже думає не про те, що йому все одно там в кінці там, капнуть кілька мільйонів, якби, навіть якщо дефіцит в бюджеті, все одно ж людей не порозганяють, зарплату виплатять. Там за електроенергію погасять і так далі. Тобто він вже шукає шляхи, як оптимізувати видатки, звідки можна знайти гроші і так далі. Бо чим краще він постарається, тим більше в нього буде різниця між тим, що йому погашають за транспортну роботу. Це означає, що він може або проінвестувати, або навіть, грубо кажучи, зробити собі ремонт в кабінеті, щоб відчувати себе хорошим, гарним дядьком. Ну і відповідно, коли ми перейдемо, реалізуємо ці всі там, правила гри, то ми отримуємо те, чого насправді всі хочуть. Якісної послуги, яку можна виміряти. Підвищення безпеки, оскільки буде відсутня конкуренція між перевізниками. Це, з одного боку, навіть несе певні ризики, особливо для тих людей, які, зазвичай, намагаються добігати до транспорту, коли вже закриваються двері. Та? І таких ситуацій, якщо зараз там, маршрутчик чи водій, він ще пригальмує, відкриє двері, може навіть там десь зупиниться посеред маршруту, бо він знає, що це не пасажир, якому треба надати послугу, а він знає, що це 5 гривень, які йому підуть в кишені. В ситуації, коли це оплата транспортної роботи, водій буде, о, у мене графік, я не маю відставати, бо якщо я не дотримуюся графіка, то з мене там, не виплатять зарплату, бо там штрафні санкції від перевізника. І в тому числі в мене є клієнт, який сів у мене в транспортний засіб, який хоче вчасно доїхати до тої точки. В нього розклад знаходиться, він собі щось спрогнозував, відповідно, я не буду чекати, що там п'ять чи семеро в мене сидять, а одного будуть чекати. Тобто це трошки змінює, але це знову ж таки про зростання безпеки, тобто це стає прогнозованішим транспортом. Ну, після оптимізації транспортної мережі ми можна сказати про те, що той ресурс, який зараз наявний там, при мінімізації дублювання, він піде на те, щоб забезпечити, чи можна спрямувати на забезпечення всіх районів міста. І особливо, якщо ми говоримо, там і далі будемо говорити про безоплатну пересадку, вона дозволяє підключити до мережі транспорту ті мікрорайони, які раніше не були підключені. І що саме ключове насправді, про те, що те, до чого ми звикли, ті, хто виїжджали за кордон чи там в Європу, про те, що нам взагалі немає різниці, в якій ми транспорт сідаємо. Він однаково виглядає, і ми не знаємо, він комунальний, він приватний чи будь-який інший. Єдиний квиток, єдина ціна, якість і сервіс однаково. Майже. Найчастіше в ідеальній ситуації. Зменшення кількості маршруток, да? Тобто якщо ми говоримо про те, що раніше це була ринкова конкурентна модель, то зараз ми говоримо про те, що ми встановили певні параметри якості, ми хочемо бачити автобуси, щоб там було багато простору, можна було зайти з коляскою, для того, щоб туди могли заходити люди з обмеженими фізичними можливостями і так далі. Тобто маршруток стане менше, тобто автобус низькопідлоговий, там, хоча б середньої місткості, це вже, я думаю, що для більшості стане мінімум, або як мінімум він має бути хоч декілька на маршруті. Ну, це збільшення кількості автобусів, тролейбусів, зрозуміло. Комфортність, тобто автоматично, якщо ми збільшуємо, чітко виставляємо параметри якості, показники його ефективності, маємо фінансову чи по-іншому мотивацію дотримуватися цих параметрів якості, то комфортність цього транспорту збільшується. Знову ж таки, це з одного боку для приватних, не пишіше, не для приватних перевізників, для міста є ризико, але для, якщо ми говоримо і турбуємося в соціальній державі саме про клієнта і послугу, то для пільговиків зникає, чи точніше в приватних перевізників зникає взагалі привід для того, щоб сваритися з пільговиками. Та? Тобто пільговик, який не оплатив проїзд або не підтвердив свою пільгу, він буде сваритися з контролером, який має прийти в проїзд, ну, матиме право перевіряти і так далі. Тобто перевізнику, в даному випадку водію, стає, ну, практично, там можна різні системи застосовувати, хто їде в транспорті, їде вона взагалі пуста на нічному маршруті, чи вона їде повна і там куча пільговиків. Він отримує плату за кілометр, відповідно, пільговикам теж, якби, в саме конфлікті при вході в транспорт, вони уникаються. Виконання графіків руху, тобто, це вже, в принципі, я пояснював.
Про достатність транспорту незалежно від часу доби, ну, знову ж таки, це більше, коли ми говоримо про існуючу проблему, коли сьогодні економічно не обґрунтовано перевізникам їздити ввечері, бо пасажиропотік кардинально падає, відповідно, вони просто не виїжджають. І якщо ми оплачуємо транспортну роботу, то якщо ми замовили їздити до 23.00 там, 10 цих автобусів, перевізник радий буде кататися, якби отримувати відповідну плату, і незалежно від того, є там пасажири чи немає. Але це є, знову ж таки, зворотна сторона медалі. А чи ми, як платники податків, які в результаті все-таки заплатять за цю транспортну роботу, дійсно вважаємо, що це ефективно, щоб там вночі чи там на нічних маршрутах каталося по 10 автобусів, і щоб навіть в нічний час кожні 10 хвилин можна було виїхати в будь-яку точку. Тобто в системі, коли це буде автоматизована система оплати проїзду і збір виручки, GPS-моніторинг, можна чітко показати ефективність взагалі роботи транспорту, його прибутковість і інші витрати. Ну і про прозорий облік розрахунків, те, що вже коротко, ну це не зовсім про розрахунки, але те, що Житомир вже зробив, це про те, що ми оприлюднили взагалі дані автоматизованої системи оплати проїзду, в тому числі наклали її на дані з системи GPS-моніторингу, і будь-хто у всьому світі може зайти, подивитися, скільки пасажирів на якому маршруті електронними чи неелектронними квитками оплатили, чи це був готівковий продаж в транспорті. Відповідно, дискусії про те, чи обґрунтовано, чи не обґрунтовано, якби виключно було бажання. Якщо в нинішній ситуації хтось щось має подати, хтось щось має перевірити, то в автоматизованих системах, інформаційних системах можна це все оприлюднити. І хоч вздовж, хоч поперек, якби будь-хто може це перевірити, і в тому числі допомогти тому самому організатору чи замовнику послуг, підказати те, що можна оптимізувати, і це якраз прекрасність цього 21-го століття, до якого ми прийшли. Карточка Житомир'яна у вас є? Так, ми зараз починаємо її видачу. А крики про дискримінацію? Звичайно, що і крики про дискримінацію, і персональні дані, і чого тільки Ощадбанк, і так далі, і так далі. Тобто це абсолютно здорово. Тобто, але треба розуміти про те, що будь-яке рішення має свою ціну. Так? Тобто, якщо там в Тернополі так чи інакше був ресурс, ініціатива швидко, досить, якби, якщо ми говоримо, ну, з власної оцінки про те, що Тернопіль зараз насправді є передовим досвідом по роботі з запровадженням там картки містянина, реєстрації проїзду, взагалі відсоток безготівкових оплат в транспорті, Тернопіль є одним із перших. Це заслуга там ваших чи очільників міста, конкретного оператора і так далі. В Житомирі на то, ну, тобто є різна політична ситуація, і те, що ми говоримо якраз про уникнення цієї рівності, а справедливості. Той, хто вміє, той, хто працює, той, хто хоче того, в нього з'являється така можливість. І відповідно ефективність, тобто конкуренція міст, вона абсолютно вже насправді має свої і результати, і матиме, я сподіваюся, ну не тільки сподіваюся, а в реальності зробить ті міста, які переможуть в цій гонці більш комфортними і залишать містян, заради яких взагалі треба надавати будь-які послуги. Забув, про що ви запитували. Є питання, правда. Давай поки перейшли до наступного блоку про мережу, так. Давай задамо питання. Юрій, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а у вашому місці використали ваші карточки для безготівкового розрахунку, чи можливо банківські карти? Якщо ми заходимо в дискусію про там, ну, трошки загадя про персональні дані чи все інше, якби, ну, я зрозумів, є різні варіанти. Тобто можна станом на сьогодні можна і банківською картою, і такою, і так далі. Можна так само і у вас оплатити так само і банківською карткою, і будь-якою. Питання в те, що все там має свою ціну, і якщо ми говоримо про те, що місто чи там будь-хто, там в тому числі ви користувач транспортної послуги, запроваджуєте автоматизовану систему оплати проїзду, її має хтось оплатити. І в ідеальному світі ідеально, звичайно, щоб це була якась одна система, оскільки тоді витрати на там її утримання розподіляється між тою кількістю споживачів, які користуються. Те саме і з тарифом. Якщо ми говоримо про багато різноманітних варіантів там, диверсифікації оплат, там, банківською картою, QR-ом, це з одного боку окей, але з іншого боку у вас є сталі витрати на утримання системи, а з іншого боку у вас є банк.
який має фіксований відсоток. Ви як користувач його не бачите і не платите, але його сплачує замовник там, чи надавач послуг. І якщо там, наприклад, не знаю, у нас пряма трансляція, але один із вже державних банків говорив про те, що в нього одна фіксована відсоткова ставка, і ми з вами будемо все життя якби гарно мирно дружити, то після зміни керівництва він сказав, тепер це не мінімум 10%. І тоді ви якби задумуєтеся, якби, можливо, там про щось інше. Тобто будь-яке питання має свою ціну. Та? Тобто, і чим більше у вас зоопарк, це з одного боку окей, ну, бо там. Цікаво. Бо це вирішує більшість засобів оплати, вони вирішують ключову мету, якою ми зараз дуже сильно хочемо переслідуємо в Житомирі, це мінімізація готівкових розрахунків. Да. QR, будь-яке інше. Але знову ж таки, якщо ви поставили собі за ціль щось там гарне, зелене і красиве, якби побудувати, то треба бути готовим, що за це треба заплатити. Так? І хтось за це має подумати. Якщо ми говоримо про персональні дані, та нещодавно, десь чи кілька місяців назад, не пам'ятаю, чи прокуратура, чи хто, було судове рішення оприлюднено про те, що один із працівників одного з банків продавав базу даних когось. Ваші персональні дані є, ви сплачуєте там чи прописані будь-де. В єдиному демографічному реєстрі, про який поки що ніхто не користується, але ви десь зареєстровані. Ваші персональні дані є те, що там Дмитро Горович досить алегорично застосовував про те, що штрих-код там на лобі, умовно кажучи, є кожного працівника. І в мене колись там зі свідками Єгови в тому числі були дискусії про те, що там ми потрапимо в пекло через те, що у нас штрих-код. Ну, будь-що, що нас оточує у світі, особливо там собі на 21 столітті, якби намагається порахувати і поставити в якісь рамки, математичні моделі і так далі. Якщо ми дискутуємо про закони, тарифи і все інше, це вже про цифру. Це вже, вибачте, диявол говорить про те, що ми хочемо зробити своє життя кращим, а не страждаємо, і всі опинимося там в раю. Через те боятися за те, що там в лісі вовки бігають, якби, ну, немає сенсу, як на мене. Інше питання, чи маєте ви право в цій країні захистити свої персональні дані, так як це в Європі, але я думаю, що ну, це предметна дискусія взагалі іншої сфери, і до цього треба теж еволюційно дійти. Підемо далі про, знову ж таки, оптимізацію мережі. Те, що ключове параметр, якщо ми говоримо про оплату транспортної роботи, це про те, що скільки нам потрібно платити, якою має бути ця мережа. І ми повинні, ну, там, знову ж таки, один із оптимальних шляхів – це побудова коротких так званих маршрутів з пересадками. Тобто система електронного квитка дозволяє впровадити безоплатну пересадку, реєструвати кожні ці пересадки, рахувати багато аналітичних цифр про те, як і звідки і куди рухаються люди, відповідно і оптимізовувати. І ключовим в цьому є про те, що всі перевезення взагалі в місті мають бути інтегровані в одну мережу, оскільки пасажиропотік він сталий. Там людина з передмістя має теж мати можливість приїхати в місто. Зрозуміло, що це буде дорожче, бо треба подолати більшу відстань, але забезпечити її інтеграцію в існуючу мережу теж потрібно. Коли ми говоримо про те, що існуючі там мережа та міста Житомира, і вона будувалася під маршрутки, і вона починається з якогось маложитлового району, на одному плечі там дуже маленький пасажиропотік, далі це центр міста, де кожен перевізник зацікавлений, особливо приватний, в тому, щоб там частіше люди заходили, виходили, щоб якраз оцих 5 гривень в салоні побувало якомога більше, і є в конкретно маленькому плечі. І забезпечити ту кількість перевезень не 10 автобусами з інтервалом 10 хвилин, а там в залежності від відстані навіть 2 автобусами. І відповідно кількість транспортної роботи в цьому випадку якби кардинально знижується, її зайве оплачувати не потрібно. Це от перспективне бачення транспортної мережі в місті Житомирі, що для міста Житомира характерно. Це от вулиця, вона тут є ринок, тут є автовокзал, тут є великий торговий центр. Відповідно, всі намагаються зараз їхати саме по вулиці Київській. Куди далі звати? Київ знаходиться. Радянська забудова, ну, там, чи, ну, принципи планування міста, ми маємо там промзону, яка практично себе віджила. Відповідно, тут великий житловий масив, тут великий житловий масив, тут великий житловий масив. Тут частково якби забудова, тут взагалі в центрі міста, ну, умовно кажучи,
територіальна, але навпаки, тут приватний сектор і тут мало людей живе. Тобто і ми маємо в тому числі тролейбусні маршрути, які там починаються, їдуть ось так, проїжджають по всьому колу, повертаються, їдуть ось так, або там в зворотньому напрямі і так далі. Відповідно, ми маємо забезпечити цю транспортну роботу і можна ці маршрути будувати, так? Короткими. Відповідно, якщо бачимо, то у нас по суті є промені, якщо там особливо там синім кольором видно, так, то ми можемо з одного мікрорайону підвозити в центр міста, забезпечити там невеликий дотик, або принаймні відносно невеликий дотик з центральною мережею міста, куди всі хочуть доїхати. І люди з цього мікрорайону можуть доїхати, пересісти безоплатно на інший транспортний засіб і доїхати в інше місце. Якщо зараз, умовно кажучи, це у нас Крошня називається, це Богуня мікрорайон, то прямого транспорту Крошня Богуня практично немає, бо немає такого пасажиропотоку. В цій системі, якщо ми маємо безоплатну пересадку, людина може доїхати до цієї точки, пересісти на інший транспортний засіб і доїхати в Богуні. І вона за це заплатить один раз, умовно. І що ключове, тобто маючи 100 одиниць техніки, ми маємо сталий пасажирів потік, а що особливо стосується тролейбусів, так? Тролейбус не може один одного обігнати. Якщо ми маємо десь, умовно кажучи, затик в транспортній мережі десь в цій точці, це означає, що практично всі тролейбуси от десь стали в одному місці, якщо вони не встигли десь там розвернутися, і якщо такі опції є, там все-таки розвернутися і поїхати назад, це означає, що вся мережа стала. За тієї моделі коротких маршрутів, тобто є абсолютно маршрути, які не залежать від того, що відбувається ось тут. Так? Тобто і тролейбуси не обов'язково перегоняти не до одного. По центру може їздити в одному, в іншому напрямі. Це виключно один маршрут, який обслуговує центр міста. Всі інші вони дозволяють пересісти на нього, доїхати до нього. Відповідно, кількість транспортної роботи, чи взагалі той пасажиропотік, регулярність транспорту або можна збільшити за наявності тої самої кількості транспортних засобів. Або зменшити кількість транспортних засобів для того, щоб забезпечити той попит, який зараз існує. І ключове те, що лунає від людей, про те, що якщо в нас з'являється безплатна, ну там не безплатна пересадка, а взагалі пересадка, це двічі треба заплатити. І друге, в нинішній транспортній моделі цікаві, що це буде довше. Я ж маю прийти на зупинку, сісти, приїхати, вийти, почекати, поки приїде наступний маршрут, сісти і так далі. Але знову ж таки, якщо подивитися те, що я коротко перед цим казав, воно запросто ілюструється з цими двома маленькими ілюстраціями. Про те, що ми зараз маємо ось таку павутину, так? Тобто з кожного мікрорайону ми хочемо, маємо маршрут, який доїжджає в інший мікрорайон. І знову ж таки, це теоретична модель про те, що та сама кількість транспортних засобів, у нас є там 90 там, умовно транспортних засобів, 9 маршрутів, кількість транспортних засобів на маршрутів 10, інтервал руху цих транспортних засобів 20 хвилин. Час очікування теж, тобто якщо ми говоримо про максимальний строк, який нам очікування, це означає, що як тільки тролейбус поїхав, нам треба дочекатися наступного при інтервалі 20 хвилин, треба 20 хвилин чекати, щоб доїхати в свій мікрорайон. Час поїздки теж умовно там, цього маршруту 20 хвилин. Тобто загалом максимальний час для того, щоб доїхати з однієї точки в іншу, це 40 хвилин. За умов, коли ми маємо можливість безоплатно пересісти і коротких маршрутів, там, або умовно кажучи, крос-маршрутів по районам, та сама кількість транспортних засобів, маршрутів в даному випадку 3, кількість транспортних засобів на одному маршруті збільшується, тобто стала вона залишається загалом, але на маршруті вона збільшується до 30, інтервал їхнього руху на цьому маршруті скорочується, тобто не 20 хвилин, а стає 3 хвилини, і відповідно час очікування наступного теж 3 хвилини, відповідно час поїздки там, максимально це там, 10 хвилин. Відповідно витрата часу в такій мережі, при сталій кількості транспорту, при можливості безплатної пересадки, складає 23 хвилини. Тобто це трошки більше, трошки менше, ніж в два рази коротше. Це, відповідно, покращує якість і там, сервіс надання, ну, те, що ми говоримо, перевезення. Всі хочуть зразу вийти, сісти і поїхати, і швидко доїхати. Але, звичайно, є певні умовності, і це вже, знову ж таки, питання до інфраструктури. Це щодо пересадкових хабів, зупинок з прогнозуванням руху часу, щоб вони там були накриті, щоб можна було сховатися від дощу, щоб ця зупинка там була нормально обладнана для людей з обмеженими можливостями і так далі. Але це знову ж таки ті питання, які абсолютно можна вирішити. Знову ж таки, якщо ми говоримо про перспективну маршрутну мережу, тобто це ключові вулиці, так? Тобто ми якраз не говоримо про цю доступність.
це електротранспорт. Тут якраз рухається якраз найбільша частка взагалі всього пасажиропотоку. Якщо ми говоримо про приватних перевізників і те, що насправді в європейських країнах є, є приватні перевізники, їхні частки варіюються там в різному відсотковому співвідношенні, є різні причини для того, чому вони саме є, але їхня функція зазвичай це допоміжна. Так? Тобто вони підвозять, от ми маємо кілька, особливо якщо ми говоримо за міських там, чи в межах міста, але там, приватних, як ми називаємо, секторів, людей треба їх привозити. Тобто, і ці маршрути можуть довозити людей якраз до центральної мережі, до тролейбуса. Відповідно, кількість транспортних засобів теж для цього потрібно. І місткість їхня може бути не такою великою, як це зараз відбувається. Так, відповідно, в перспективі маршрутній мережі у нас скорочується кількість маршрутів. Відповідно, обсяг транспортної роботи теж змінюється. І ну, як автобуси, якщо ми говоримо... 55 зараз. Так, тобто 55 зараз тисяч кілометрів в годину, тобто ми при оптимізації скорочуємо кількість транспортної роботи, яку взагалі нам потрібно замовляти, якщо особливо ми збільшуємо взагалі обсяг самих автобусів, тобто кількість пасажирів в одиницю транспорту можна посадити більше. Тобто, якщо тут був слайд, да, коли ми говорили про інтеграцію при міських маршрутів, це всі агломерації, населених пунктів, кіноколи, світлі там ОТГ і всі інші, це якраз якби є актуальний момент. Про те, що їх у в'язку в єдину мережу. То коли ми то на перших слайдах буквально Іван показував кількість транспортної роботи, яка у нас зараз, є, це 55 тисяч кілометрів на день. Розрахункова цифра по паспортах, якщо всі маршрутки виконують всі свої рейси і так далі, всі транспортні засоби виїжджають на лінію. То тут 33 – це суто міська, те, що в рамках міста, і з забезпеченням цього пригорода це ще 25. Тому ми виходимо на цифру 58. 55, 58, тобто майже тотожні цифри, але з умови того, що ми охоплюємо включно з агломерацією. Тобто ми набагато ширшу територію покриваємо фактично тим самим ресурсом. Тобто це якраз тут теж певна гарантія для там перевізників. Тобто їх, ну, не те, що вони не зникають, просто ми своє покриття якби, в цьому плані якби, збільшуємо за рахунок і місткості, за рахунок якби, там, інтервалів, а кілометраж і обсяг транспортної роботи залишається практично сталим. Тобто дохідна частина вона росте, ну, тобто розрахункова, да? А видаткова з точки зору об'єму виконаної роботи залишається майже на фіксованому рівні, тобто відсоток цього зростання доволі невеликий. А Житомир вже ОТГ чи ще ні? Так. Ми перше ОТГ обласний центр, який став ОТГ. Житомир не перший? Якось так вийшло. Ваші транспортні засоби, як тролейбуси, так і маршрутні, працюють до якої години ввечері? Останні маршрути, в якій годині їдуть? Тому що в Тернополі після 9-ї не доїдеш. Немає жодного тролейбуса. Про це ми говорили, і причину я теж називав, чому маршруток якби, не стає, і в тому числі комунальному. Ну, якщо ми говоримо про те, що комунальний транспорт, та, там багато людей, там, в тому числі на соціальних мережах, кажуть, та пустіть у тролейбуси, якби, що вони не можуть вивезти. Але треба розуміти про те, що собівартість, не пам'ятаю, зараз актуальної цифри, години роботи тролейбуса 300 гривень. Максимум, який він може привезти, це там 150 гривень. Це означає, що якщо ми тільки випустили тролейбус з депо, він уже не ніс збиток. І через те, якщо ви хочете возити, якщо ви хочете возити ввечері 10 пасажирів, якби, але вони можуть їхати, це означає, що хтось за це має заплатити. І чому маршрутки не їздять? Бо отримує зарплату. Скільки це коштує? Отримує час. Питання, дивіться, в чому логіка? Насправді відповідь ось на цьому є слайді. Там вже 2 роки ми маємо так звані вечірні, нічні маршрути. І їздять вони влітку десь до 1:30, там зимою до 11:00. Але і в Тернополі то робили. Питання, як робили? Знаєте, можна робити ні ті самі речі, але виходять різні результати. Як то зробили ми? І якраз оця модель, яку тільки що презентував Іван, коротких цих маршрутів, от, і зміна підходу, її ми відкатували на цих нічних маршрутах. На нічних маршрутах у нас працює всього 10 тролейбусів. Але вони покривають всі 5 ключових мікрорайонів міста,
їхній інтервал руху між собою 30 хвилин. Ну, вибачайте, але це типу вечір, якби, і ну, кожні 10 хвилин вони їздити не будуть, це не таксі. О, але кожні 30 хвилин вони є. За рахунок того, що ці маршрути якби, є короткими, найбільше плече це 23 хвилини. Тобто по два тролейбуси на маршруті дають можливість обертання за годину і двічі для них. Всі вони з'їжджаються в центрі міста. І в цій точці є можливість пересадки. Тобто нам не треба багато тролейбусів і ганяти їх з мікрорайону в мікрорайон. Чотири їздять по кільцю, по два в кожному напрямку, і по два на ключові мікрорайони. Таким чином, 10 тролейбусами ми закриваємо фактично потреби в місті. Так, да, в них їздить там небагато пасажирів, так, да, вони в мінусі, вони збиткові, безумовно, вони без того. Але 30 хвилин тролейбус є. От. Тут якби, виникає питання якби, інших момент. Як люди мають про це дізнатися, як вони мають користуватися, зараз я вам про це все розкажу. Давайте питання, тому що питання вже до цієї теми. Ми до 10-ї години їздили в нас. Що з водіям? Бодай до 10-ї години вечора. Не їздять. Знаєте, я вам скажу таке, можливо. У них це можливо, тому що у них оплата за 1 кілометр пробігу. Розумієте, якщо б у нас така модель була, то і в нас таке можливо. Ну, чекайте, і коли же ж... Так, можна дуже багато говорити про проблеми. Не треба говорити про це. До 10-ї години вечора тролейбуси... Це чіткий якісний показник, чи кількісний тої якості, яку ви хочете замовити. Інше питання, і ми говоримо якраз про те, що при оплаті за це кілометр ми можемо чітко назвати, скільки це коштує. А далі це дискутивне питання, скільки за це ви готові заплатити. Якщо говорити про розвиток маршрутної мережі, ми якщо... Ми просто питання надамо, і одне питання, чи хаб забезпечує пересадку на ці велика? Це тільки про тролейбус, тільки комунальний перевізник, так. Але, знову ж таки, з 11 до 6 ранку ми впровадили нічний тариф, так званий, він впроваджувався, коли тариф був 2 гривні. В три рази дорожче для всіх категорій. Тобто немає пільгів в нічному тролейбусі з 11 години. І є можливість пересадки вночі, коли ти заплатив 6 гривень, на інший транспортний засіб без оплати. На перспективу, якщо ми говоримо про оплату транспортної роботи, немає нічого неможливого. Ну, для користувача послуги, який має єдину картку, єдина заплатив, має безоплатну пересадку, немає різниці, куди він сів. Інше питання, хто заплатить за ці речі. Відповідно, ну, якщо знову ж таки говорити про розвиток маршрутної мережі, ми ще маємо плани щодо побудови тролейбусної мережі. Знову ж таки, якщо ми говоримо, там досвід теж Тернополя, про те, як тільки ви будуєте лінію, заводите тролейбус, то маршрутка там помирає. Так? Тобто, зрозуміло, що пасажиропотік ділиться, і ті маршрути, які там були, ну, відповідно, вони себе не витягують, перевізники кидаються. Маршрути, та сама ситуація у нас в Житомирі, але знову ж таки, це вже тролейбус прогнозований, якщо маєш ресурс його покрити, то це потрібно робити. Відповідно, ну, потреба в транспортних засобах, якби це додаткових, це загальна, про яку ми говоримо в місті Житомирі, при там, тій маршрутній мережі, яку ми розробляємо. Це, по суті, от, такі от цифри. Тут у нас є трамвай, він їздить в центральній частині міста, теж інтегрована система електротранспорту. Ми хочемо збільшити кількість тролейбусів. І якщо ми говоримо про автобуси, то це практично мінус 120 від міської мережі, але плюс ми говоримо про інтеграцію приміських маршрутів, відповідно це плюс 100, але знову ж таки тобто, загальний баланс трошки зменшується. Але виконується, знову ж таки, той пасажиропотік розподіляється між меншою кількістю транспорту, а це значить, що той загальний обсяг грошей, який є в транспортній мережі, ділиться і краще використовується меншим транспортом. Тобто на одну маршрутку, умовно кажучи, прийдеться більше грошей. Це означає, що це можна інвестувати. Грошей дайте. Все має свої ціни. Ну, про джерела, звідки взяти транспортні засоби, говорили. І знову ж таки, про, якщо ми говоримо про категорії осіб, які ми попередньо розцінюємо для необхідності покриття тої транспортної мережі, яка в нас зараз є, це там до 30 осіб, це по суті середній автобус 30-60 і понад 60 осіб. Тобто, і, в принципі, в інтернеті той, хто цікавиться транспортом, ця ілюстрація досить часто показує про те, чому там один великий трамвай це краще, ніж там 15-20 маршрутів. Тобто, якщо є дійсно пасажиропотік на конкретному маршруті, він великий, то зрозуміло, що рентабельніше, ефективніше на цей маршрут поставити більший транспортний засіб. Якщо це, там, умовно кажучи, у нас є
вулиця Вільський шлях, де там приватний сектор і пасажиропотік невеликий, то можливо там от автобусом до 30 осіб, двома навіть автобусами з регулярністю там, в 3-4 хвилини можна забезпечити його пасажиропотік. Туди гнати там великий автобус чи там гармошку, тролейбус, якби сенсу немає. Відповідно, в цій транспортній мережі, коли безоплатна пересадка, короткі маршрути, ці питання категорії автобусів можна регулювати. В тому числі можна гібридні маршрути робити, де на маршруті, якщо ми говоримо особливо про людей з особливими потребами, може бути кілька великих автобусів і велика частина, чи там більша частина, чи відносна частина маленьких маршруток. Знову ж таки, це все можна буде порахувати, чітко побачити кількість пасажирів, які їздять, і зрозуміти, чи ми можемо з бюджету оплатити ту транспортну роботу, яку замовляємо. Про розклади руху, знову ж таки, ключовим в зміні взагалі якості послуги – це зміна ментальності, чи взагалі поведінкова, зміна поведінки взагалі самого пасажира. Я думаю, в Тернополі, особливо, якщо ми говоримо про маршрутки і всіх інших містах, люди звикли і говорять про те, що мені треба чекати. Ми чекаємо довго маршрутку, ми чекаємо те чи інше. І багато людей плутають функціональну необхідність, там, поставте табло прогнозування, я тоді буду знати, скільки чекати. Та? Тобто, але це не говорить про те, що тобі, можливо, взагалі не потрібно чекати. І треба знати розклад. Тобто, ключове те, що ми там починали, в тому числі за рахунок бюджетної участі, і запиту людей на це був, це встановлення цих розкладів. На жаль, поки що там знаходиться виключно комунальний транспорт, який дійсно управляємо, регулюємо і так далі, і можна спрогнозувати. Але тоді людина знає, що якщо вона там закінчує роботу в 18.00, але її маршрут, який їде до неї додому, вийде тільки в 18.20 на цій зупинці, то вона не буде виходити раніше з роботи і стояти чекати, а ось там прийде якась маршрутка. Вона знає, що 18.20 мені треба бути, я можу 10 хвилин ще посидіти на роботі, вийти, сісти, і відповідно факт чекати, він абсолютно зникає. Можуть бути форс-мажорні обставини, звісно, і табло прогнозування, особливо в найбільш навантажених зупинках, де великий пасажиропотік, вони допомагають людям розуміти, а яка реальна ситуація на маршруті, чи були якісь там збої, чи надальше, і так далі. Насправді, ну, всі ми люди, бувають і аварії, і блокується рух, і так далі. Тобто, якщо ти вже вийшов і очікуєш, табло дозволяє зрозуміти, тобі все-таки ще почекати, чи якщо ти дуже поспішаєш, але, на жаль, транспорту немає, то треба вибрати альтернативний вид транспорту, там таксі, чи взагалі бігти, чи так далі. Але це, знову ж таки, про передбачуваність транспорту, це про якість, про той сервіс, якого дійсно хочуть отримати. Ну і знову ж таки, ми говоримо про оновлення автобусної мережі. Якщо ми говоримо про існуючу, то тут, якщо особливо видно, про те, що вона нанизує багато внутрішніх кварталів. Так? Тобто це якраз про те, що ми говоримо, ми забираємо дублювання, так? Тобто, і робимо доступність транспорту більшою. Так? Тобто людина може вийти і йти 3 квартали до зупинки, хоча насправді нормативно, якщо не помиляюся, доступність транспорту там 500-700 метрів до зупинки. Це питання, чи ми готові за це платити. Та, тобто, якщо ми хочемо, щоб воно під'їжджало там під кожні двері, під кожен під'їзд, за це хтось має заплатити. Але в ситуації, коли в нас можна там, це в залежності від кожного міста, є різні навантаження, поведінково, звідки і куди їдуть люди і так далі, тобто транспортну мережу варто будувати після досліджень і побудови транспортної моделі, яку насправді ідеально і ніколи не можна зробити, оскільки місто і транспортна мережа взагалі в місті – це як живий організм. Так? Тобто побудувався якийсь новий будинок, десь закрився якийсь магазин, там театр якийсь чи торговий центр проводить якісь заходи, і кожен раз це все змінюється, всього передбачити неможливо, але її варто будувати на основі транспортної моделі і відповідного аналізу. Ну, відповідно, це там деталізована цифра, ми чітко прораховували про кількість автобусів, які нам потрібні, і взагалі обсяг транспортної роботи, які вони мають виконувати в цій новій автобусній мережі. Та це незручно, ну, я думаю, що і в тому числі і у вас в місті, якщо це буде запроваджуватись навіть з будь-якими світлими там, намірами, це буде та сама історія, що і з тарифом. Та? Тобто люди не обурюються необґрунтованістю тарифу, люди обурюються фактом зміни тарифу і його збільшення. Так само, коли 10 інститутів німецький чи будь-який інший проведе дослідження пасажиропотоку і скаже, що транспортна мережа така зручна, ви все одно отримаєте людей, які скажуть про те, що
Це все не так. Я звик виходити на цей маршрут, їхати ось туди. Я там чути не знайомий з водієм чи там ще з кимось. Я завжди їздила з цією своєю подружкою і так далі. Це зміни, і будь-які зміни для людей це болючі, але знову ж таки, до них треба бути готовими. І це якраз сприйняття оцих змін, це якраз про комунікацію. На жаль, комунікація між органами місцевого самоврядування там, і активістами, і взагалі містянами, це те, чому ми насправді тільки вчимося. І так сталося про те, що особливо соціальні мережі це показують, про те, що ми починаємо з будь-якого з претензії, і виходить ситуація, коли один хтось наїжджає, а другий захищається, і це якби боротьба. Замість того, щоб говорити про діалог, про пошук аргументів, там, чути один одного і так далі. Але ми до цього еволюціонуємо, і це змінюється, в тому числі на прикладі Житомира. Якщо говорити про керівництво мною підприємства, це КП «Житомиртранспорт», яке так називається, і якраз можна довго говорити про те, чому саме комунальне підприємство, але це, по суті, орган, який ми хочемо створювати, який є оператором автоматизованої системи оплати проїзду, який є дійсно диспетчерським пунктом, оскільки, якщо ми говоримо про єдиний розрахунковий центр, тобто оператор збирає кошти, він має розуміти, кому треба заплатити за ці кошти, тобто це моніторинг і розуміння, кому платити за транспортну роботу. Це планування графіків їх розміщення інфраструктури взагалі в міській мережі. Тобто це розмова про те, що треба бути посередником не тільки між містом, як замовником послуг і тим, хто її надає, а й між клієнтом. Тобто насправді ключовим клієнтом для оператора є не там перевізник, да? Тобто, а насправді пасажир. Тобто зараз для нього насправді це все якби історія розпочинається. І робочий орган це по суті теж якби підготовка, хоч місто якби є замовником формальним, але хтось має там провести процедурні речі щодо оголошення тендерів, проаналізувати взагалі, яка транспортна робота має виконуватися, яка є собівартість, надати в тому числі цифри, а скільки грошей ми з цієї мережі можемо зібрати і так далі. Якщо ми говоримо про там формалізацію цих речей, то ми перевозимо там, зараз називається договірну організацію перевезень, здійснення перевезень, це те, що я казав, базар і торговий лоток. Ми говоримо про договір чітко вимірюваний, та? Тобто з якісними параметрами. Влюбленнями були, це, якщо не помиляюся, така от пачка, де в тому числі написано, якою тканиною, з яким там зображення має бути обшите крісло сидіння в салоні транспорту, яка це має бути ліврея, показник, вказівники, таблички і так далі. Тобто і там абсолютно всі умови чистоти, обладнання, чи що саме має хто кому дати, і по якому маршруту їздити, в цьому договорі передбачається. У нас це зараз з практики, якщо не помиляюсь, аби було там до 10 сторінок, це договір про все хороше, про те, що маю їздити, і все зобов'язаний. В цьому договорі чітко все прописується, але як зі сторони перевізника, той, хто надає цю послугу, його зобов'язання, так і зі сторони міської ради, то порядок оплати, можливість, в тому числі, важливо для транспортних підприємств, авансів оплати такої транспортної роботи, оскільки, умовно кажучи, не можна, навряд чи ви знайдете якогось інвестора, який готовий надати дуже велику суму на поточні видатки, бо заправити, закупити пальне треба вже до того, як ти почав їхати, а не постфактум і так далі. Тобто ці всі умови абсолютно прописуються, в тому числі, що ключове, якщо ми говоримо про клієнта чи там замовника перевезень, це штрафні санкції. Тобто не виконав графіки руху, там мінус умовних там 25%, не виїхав взагалі на маршрут, там мінус там не тільки не отримав транспортну оплату за транспортну роботу, якщо ти зірвав, наприклад, надання послуги, то ще й в тому числі там може зніматися певний відсоток взагалі з оплати транспортної роботи, оскільки люди очікували, що ця послуга. Ми як місто замовники очікували, що ця транспортна робота буде виконана. Не була виконана. За це треба як мінімум не дати оплату, як максимум ще й покарати. Про питання якості, це дійсно про те, що який цей автобус, чистий він має бути, не чистий і так далі. Можна поки це таке банальне питання, скільки часу у вас пішло від створення самої ідеї до першого етапу втілення? Ми прийшли на посаду в кінці 2015 року. Я, зокрема, став керівником комунального підприємства наприкінці 2016 року. Це окрема історія про те, як еволюціонував я як депутат міської ради.
до того, про те, що думав про те, що я стану депутатом і розкажу всім, як жити, і світ зміниться, до розуміння про те, що поки сам не зробиш приклад, не наведеш, то нічого насправді не зміниться. І там, коли кажуть про десантників, ніхто крім нас, насправді ніхто крім вас нічого цього не змінить в тій чи іншій ролі. Протягом 16, ну я не знаю. Ну, ідея це початок. Закладали ми десь на роки півтора. Тягнемо три. То є наші реалії. Тому що одна справа – ідеалістичний план, а інша – пробуксовка на кожному етапі. Починаючи від папірця, закінчуючи до там, зривів термінів і поставок, і реалізації всього іншого. І що ключове, насправді, коли ми говоримо «ніхто крім вас», я коли теж був активістом і депутатом міської ради, думав, що десь там, коли там кажуть про управління транспорту, таке-сяке, якби, коли ми говоримо про те, що там це якийсь хитрий задум, хтось на цьому десь там нажився, це зроблено спеціально, щоб зробити знову. Повірте, в 95% це не так, це просто люди, які виконують свою роботу. Ну так склалося, якби. Я думаю, що з присутніх тут ніхто не підніме руку, скаже, що я мріяв стати начальником управління будь-якого чи спеціалістом управління якогось там транспорту. Зазвичай це люди тоді потрапляють... Тім, так? Ну, так чи інакше туди потрапляють, якщо ми говоримо, це там іншого рівня дискусія про оплату, мотивацію взагалі працювати в органах місцевого самоврядування, то, умовно кажучи, ідейних, та, там, таких, дехто каже, дурних, таких, як з Другом Дмитром Григоровичем, в органах місцевого самоврядування не так уже і багато. Відповідно, це просто банальна некомпетентність, всім все одно, якби, а завжди так робилося, і а чого і зараз. Просто безвідповідальність, і навіть якщо ви хочете когось покарати, ах, ти такий сякий, то людина може навіть думати, що він поставив, бо я все робив як завжди, але ну, щось тепер уже це не подобається. Чого це часто не можуть зрозуміти? Чи часто я очікую почути на брату віч? Ні, так то що не фініш? Ні, я розумію. Я саме цей процес. Ну, ми зараз ще ми перейшли на оплату транспортної роботи і то з певними нюансами тільки з комунальним перевізником. Да? Тобто електронний квиток хоч і працює, але знову ж таки він не працює поки що в Житомирі. Частку трошки працював, але не на всіх видах транспорту. Ми видаємо картку житомиряну, але це ще не всі ми її видали, не запустили. Тобто це багато процесів. Стігли пересваритися із нею. Так. Це питання, принципі, багато речей, попри наше бажання зробити і сьогодні на вчора, якби, до цього треба дійти еволюційно. Ми можемо з Дмитром Гровичем там, поїздити за кордоном, класний досвід вивчити, багато книжок вичитати. До нас можуть приїжджати консультанти з Німеччини і казати про те, що так, а що вам розказували, і ви так все самі знаєте. Але треба це імплементувати. Люди, які їздять в транспорті, мають побачити, що таке валідатор. Вони мають побачити, що таке картка, вони мають побачити, як воно пікає. І це тривалий процес. Якщо ви там запланували собі один місяць поставити обладнання, чи я як керівник підприємства думав, ну окей, в бізнесі я можу заробити собі більше і більшу заробітну плату, зараз я на рік прийду, ну, боже, обладнання поставити в тролейбусах. Проводка є, 12 чи 24 вольта є, якби калькулятор цей поставив, якби картку випустимо. В чому проблема, якби хто не вміє користуватися карткою? Але коли ви стикаєтесь з реальним світом, в тролейбусі не завжди є гарна проводка, якби поставити її це не завжди там гарна ідея. А кондуктор, який взяв валідатор, і вам здається, що там валідатори? Три кнопки, якби, ну, звичайний калькулятор. А людина труситься, бо боїться його взагалі брати в руки, бо для неї там вартість цього валідатора це піврічна там заробітна плата, чи там кількамісячна заробітна плата. І вона просто боїться, і вона просить, каже, можна я візьму цей валідатор додому, мені внучок 6 класу розкаже, як ним користуватися, бо я це не розумію. Тобто це питання на кожному кроці, ну, навіть не саботаж, а просто реальність. Да? Тобто я взагалі перший раз стикнувся з реальним світом, коли кандидат ще в депутати почав, вийшов з Фейсбука і з власного оточення спілкування, пішов від дверей до дверей готувати проголосувати за себе. Повірте, якби, ви для себе відкрите абсолютно інший світ. Давайте. Так, якщо говорити про функції, та, то ключовим насправді в системі оплати за транспортну роботу і там такою важкою наступним етапом, до якого ми маємо дійти, і в тому числі частково зі зміною законодавства, це контроль. Та, тобто тепер ключовою особою є не кондуктор в транспорті,
А стимулюванням оплати, ну, там, умовно кажучи, завтра ви заходите в Терасамон, нікого нема. Так, для чого взагалі платити? Ха-ха, це все прикольно, але люди повинні розуміти, що якщо хтось не платить, і в тому числі, чому там кажуть, в Німеччині там, один на одного ступить, вони розуміють, що якщо він не заплатив сьогодні за себе, це означає, що я завтра заплачу за себе і за нього разом. От, відповідно, контроль це наступний ключовий етап еволюційного переходу свідомості людей до того, що покарання воно невідворотнє, і в тому числі це, я думаю, транспорт стосується практично кожного в місті. Якщо вони будуть бачити про те, що є порушники і вони караються, то це в тому числі змінить уявлення про державу, вселить і, можливо, віру молодих людей про те, що щось в світі можна змінювати. Ну, GPS-моніторинг, я думаю, всім відомий, і про те, чому він буде працювати в такій моделі, це зрозуміло. Ну і що таке автоматизована система оплати проїзду? В принципі, теж виїхав на поляни, на відміну від мешканців більшої частини України, як ви вже знаєте, і більше того користуються. Ну, знову ж таки, там розробляли ми свого часу про різні там матриці тарифів і так далі, але насправді, особливо чим далі, та, там, коли там людей не керує емоція, так само і в тарифах. Ми теж починали з поїздок і так далі, певних знижках, але нікого не збуджує знижка там, в 2-3 гривні там, на 50 гривнях. Та, там, 50 плюс-мінус 2 гривні нікому не цікаві. А більше, знову ж таки, це важко регулювати в існуючих межах. І ми говоримо про те, що, скоріше за все, це буде єдиний квиток, там, в тому числі, можливо, на день або на одну поїздку. Для Житомирської мережі і доступності з краю міста в центр міста можна заїхати за 30 хвилин. Тобто цього часу достатньо доїхати до центру міста, пересісти на інший маршрут, не заплативши за пересадку, і поїхати куди не потрібно. Ну і 60 хвилин, якщо ми говоримо про об'єднання з приміською мережею. Тобто це треба виїхати там за 5-6 кілометрів за межами міста, заїхати, тобто цей час продовжується, але це знову ж таки буде дорожче. Тато, це буде фіксована вартість за, умовно кажучи, можливість безплатно пересісти квиток, який буде діяти, умовно кажучи, певний час. 30 хвилин. Ні, ми говоримо про єдиний тариф, про єдиний квиток, який буде незалежно від виду транспорту. Оптимізований до будь-якого. Так. Крім велосипеда і так далі. Ми говоримо про те, що ми маємо при переході на оплату транспортну роботу, те, що я показував там по етапах, та? Тобто зміна маршрутної мережі, проведення конкурсу і так далі, це передує тому. Коли ми це все зробили, є можливість запровадити єдиний квиток з можливістю безоплатної пересадки в будь-який вид транспорту. Тоді збором, ну, що ключове для розуміння, зараз кожен перевізник збирає з кожного пасажира гроші. В моделі за оплату транспортну роботу місто збирає містянина гроші і роздає перевізнику за виконану роботу. Відповідно, ну, перевізнику все одно, якби, скільки, хто платить, скільки платить і так далі. Це місто зацікавлено, якби, проконтролювати, щоб людина оплатила і дивиться на ту реальну цифру, яку вона може продотувати сферу транспорту, транспортну роботу, щоб там регулювати цей тариф. Це насправді нічого неймовірного. Так працює в освіті? Так. Це просто еволюційно треба діяти і нам в тому числі. По картку Житомиряна, та, тобто в місті Житомирі ми запускаємося з Ощадбанком. Це єдиний банк, який погодився запускати картку як банківську, так і саме місцеву. Тобто на ній є міський додаток. І якщо ми говоримо про те, що Ощадбанка завтра не буде, або там картка перестала працювати чи так далі, ну, строк її банківської картки завершується, то у нас залишається той додаток міський, який абсолютно має контроль саме місто. І ті персональні дані, які були зібрані містом, вони залишаються під контролем саме міста. Але, знову ж таки, місто поки що не понесло витрат на виробництво картки, але треба розуміти про те, що якщо Тернопіль захотів, зробив і вже їздить, то ми захотіли, домовилися, почекали, передомовилися, потім ще хтось щось передумав, ми знову ж таки домовилися, а потім ми хочемо випустити, а потім хтось починає випускати, і це все тривалий процес. Тобто, коли ти працюєш сам, ти розраховуєш виключно на себе. Коли ти працюєш з партнерами,
це завжди довше, але може бути дешевше, але це дешевше, дивлячись, з якого боку подивитися. Бо насправді, чим довше ви відтерміновуєте запуск картки там, містянина, регулювання пільгових перевезень і так далі, це відтягує старт виводу, умовно кажучи, навіть самих банальних кондукторів там, з транспортних засобів, переходу до тієї самої транспортної роботи, ви відтягуєте і економічний ефект від впровадження системи, і підвищення якості, до чого ви хочете прийти. Зато оптимістом є час. У кожного є своя роль, насправді. Я теж свого часу думав про те, що депутати – це безполезні люди, але це про питання балансу. Так? Тобто, саме як і хижаки, і травоядні там, тварини в екосистемі. Тобто, у кожного є своя роль. Хтось когось з'їдає, хтось комусь дає хліб для їжі і так далі. Так само, як і в принципі нічого нового не скажу, про те, що ця картка, якщо ми говоримо про місто і розглядаємо місто насправді як надавача послуг, то це от місцевий паспорт, ідентифікатор, який може давати можливість поганим капіталістам, особливо банкірам, якби отримувати доступ до тих ресурсів, якими оперує місто. Тобто і ми при умові децентралізації створюємо ще більшу децентралізацію. І якщо ті менеджери, яких ми обираємо чи там наймаємо на роботу з точки зору міста, ефективно цим розпоряджаються, то ми можемо отримати додаткові бонуси. Далі. Тобто питання просто, а ви не думали про місцевий банк? Банк міста Житомир. Є такі ідеї про взагалі місцеву валюту, платіжні системи і так далі. Тобто нема нічого неймовірного. Коли ви отримуєте взагалі засіб, там є криптовалюти, так відомо, та всі інші. Насправді. Ці інструменти дають можливість зробити все, що завгодно. Питання, чи ви хочете, чи вам дадуть. Будь там пліс за деньги налогоплательщиків? Ні, ну чи є? Так, друзі, безумовно, чуючи всі ці речі, треба розуміти, що ні в чому не можна зачаровуватись, і в нас теж все не так ідеально, і дуже класно, приїжджаючи в чуже місто, якби дивитися і потім повертатися, от вони зробили, а в нас ні. Тому і в нас є свої проблеми, і якщо ви спитаєте когось житомирян, теж вони розкажуть, які ми погані. Ну, це класика, це завжди було і є, але тим не менше є ті речі, які незаперечні, які, як то кажуть, є фактом, воно або їздить, або висить, або працює. От тому, власне, говоримо про них. Так, дійсно, ми з 1.01 перейшли на замовлення транспортної роботи. Це зручно для комунального підприємства, в першу чергу. Споживачу це без різниці, але це ті організаційні моменти, які дають можливість забезпечити стабільну роботу. Це означає, що 800 працівників підприємства електротрансу не ходять від сесії до сесії, клянчачи якби собі гроші, якби на заробітну плату. А це чіткий, зрозумілий розрахунок по формулі. Другий рік ми по ньому працюємо. І тоді, коли місту треба замовити цю послугу, да, замовляєш, платиш, да, платиш, але відповідно тоді якби і вимагаєш, і в тебе є механізм забезпечення цієї роботи, а не там нагинати когось, заставляти когось, змушувати, шантажувати і так інше. Це не про цивілізований підхід. І тому можна дати там низький тариф, але тоді якби ми позбавляємо себе можливості на цьому весіллі взагалі якось диктувати якби нашу концертну програму. По процесу капремонту, да, я говорив, як це як інструмент, за цей період ми 23 тролейбуси якби випустили з капітального ремонту. І якби таким чином якби забезпечуємо той от випуск і якусь сталу кількість рухомого складу на лінії. Створено окремий структурний підрозділ, тобто з'явилися перші автобуси, комунальні автобуси і дійсно автобуси, тому що зараз це якби два маршрути, і це всі низькопідлогові автобуси середньої міськості, у всіх них видають квитки, що для маршрутки питання утопічне. Да, у них працює система, люди заходять через передні двері і оплачують свій проїзд, якби, а не хто кудою і як. У всіх них обладнані 4 якби, камери в салоні, і видно, хто виніг свого негасників, в кого вкрали телефон з кишені, якби неодноразово і поліція, і інші служби цим користуються. Тому це дійсно два еталонних маршрути. Ми розуміли, що вимагати з кожного якогось приватника, того буде дуже довго і практично нереально. От. Тому, наприклад, якби комунальне підприємство створено новий структурний підрозділ, і всі ці стандарти, які ми свою теоретичну, космічну презентацію записували, ми реалізували, наприклад, цього автобуса, і цей рік працює.
на прикладі цих двох маршрутів цей рік працює. У них найбільший пасажиропоток в місті, і ми за це відповідаємо. У них найбільша виручка, у них найкращий маршрут на сьогоднішній момент. У них всі вони їздять похвилинно по розкладах і так далі. І сьогодні, якби, якщо раніше приватні маршрутки гналися одна з поперед одної, там чи намагалися навпаки відстати, щоб хтось поїхав, позбирав пільговиків, там а він буде їхати зараз, то від комунального автобуса всі намагаються їхати на зупинку наперед, відірватися, щоб люди не бачили, що він їде. Тому що люди чекають і сідають саме в ньому. За рахунок оцих додаткових сервісів і нормальної якості послуг, він постійно забитий. В нього немає питання з пасажиропотоком. Немає, тому що ми досягнули цього сервісу. Ціна та сама, сервіс інший. І люди якби, відповідно створюють цей попит. Про кредит ЄБРР вже теж якби сьогодні якби згадували, ну це реально то, чого ми давно чекаємо і розраховуємо, тому що за рахунок цього нового рухомого складу ми справді маємо надію не лише замінити те, що вже давно заслуговує на свій відпочинок, а й збільшити якби, випуск, що відповідно дасть можливість витіснити якби, може, певну частину маршруток з даного якби, ринку і з даної транспортної мережі. Дасть можливість запустити додаткові маршрути або доукомплектувати ті, на яких інтервали доволі великі, от, або не забезпечується потреба по вивозу пасажирів з окремих мікрорайонів. За останніх там, 3 роки збудували 2 тролейбусних лінії. Останні це тролейбусні лінії будувалися ще з Радянського Союзу. Ось зробили їх по плану на найбільш таких коротких якби, ділянках, де то можна було зробити силами комунального підприємства, тому що має підприємство відповідні ліцензії на здійснення даних робіт. От, і тому 2 тролейбусних лінії, 2 житлових мікрорайони було збудовано, відповідно запущені тролейбусні маршрути без будівництва тягових підстанцій. Тому що це питання якраз якби бюджету, теж те, що можна було реалізувати силами безпосередньо міського бюджету, а вже за кошти ЄБРР маємо намір збудувати вже в той мікрорайон і протяжності 5 кілометрів, де реально міського бюджету, надзвичайно, ресурсу такого немає. Маємо ряд додаткових сервісів, як то там зупинки, да, оновлення якби відбувалося, тому що це теж якби речі, які мотивують людей користуватися громадським транспортом, GPS-навігація, табло прогнозування руху прив'язані до цієї навігації, відповідно виведені на зупинках громадського транспорту. Питання похвилинних розкладів, дійсно похвилинних розкладів в електротранспорті і в комунальному автобусі, вони присутні на всіх зупинках, тобто висить якби, фізично конкретний якби, час, не якийсь теоретичний інтервал 10-15 хвилин, знаєте, як там на магазині, вийшла на 5 хвилин. Коли вони почалися і коли вони закінчилися, ніхто не знає ці 5 хвилин. Коли ми маємо конкретний якби, час вказаний, ми це бачимо. Відповідно, ті ж самі речі відображені там, і в інтернеті, в мобільних додатках відповідних. І насправді, коли ми вішали там розклади руху фізичної на зупинки, така яка логіка, є ж GPS, якраз то в цьому доволі це 2 різних інструменти, тому що це про плановий час, коли воно має бути. GPS це прогнозування. То якщо він запізнюється і приїде через півгодини, GPS вам покаже, що через півгодини. Але ви не можете того знати, він запізнюється чи не запізнюється. От. Тому це 2 зовсім різних інструменти. Тому що якщо раніше мені дзвонив знайомий і каже, знаєш, я там планую завтра їхати на Київ, коли буде перший тролейбус, то зараз він мені не дзвонить, тому що він то може подивитися і знати, коли він ну, має бути, і спланувати вже свою поїздку. І в системі, коли ми говоримо про зміну мережі таким чином, що тобі доводиться пересідати, в тому числі, да, то це дуже важливо, тому що людина знає, що вона приїде цим тролейбусом і вийде на цій зупинці стільки, і наступний буде через стільки. І це дає можливість планувати свої пересування містом, а не гратися в лотерею, вийти на зупинку і чекати, буде щось чи не буде. Тому питання от, похвилинних розкладів – це, мабуть, одне з найперших рішень, які ми запустили. Реально, чи працює воно, чи дає воно ефект, можна побачити дуже яскраво зимою, коли ти бачиш протоптану стежечку до того стовпа, де воно висить. І протерте рукою час з 8 там, по 9 годину ранку, якраз отако, знаєте, рукавицею, коли він інієм покрився, і протерте. Тобто це от докази того, що цей інструмент потрібен. Він простий, він дешевий, це недорогі системи, це невеликі технології. Але це важливий нюанс забезпечення якраз сервісу і розуміння людьми тої системи, яка працює.
Два роки, да, у нас вже працює дійсно автоматизована система оплати проїзду. Кілька етапів було. Спочатку там кондуктори з мобільним терміналом теж, потім один стаціонарний, потім запуск банківської картки, потім на другі двері. Звичайно, що ці всі сервіси нав'язувалися поступово, і цей процес якби був розтягнутий в часі. Але тим не менше, кожен цей етап він був задуманий так, ну, 2,5-3 роки тому. І зараз ми по цій лінії рухаємося. Якщо сказати, де ми на цій системі координат, ну, мабуть, посередині. Хоча вже давно планували, як Іван каже, якби завершити і піти якби на відпочинок і пожинати лаври. Але доводиться це ж питання дожимати, тому що, звичайно, ні, що процеси не ідеальні. Він сказав, що бізнес хоче робити. Мережа поповнення, безумовно, важливий атрибут, тому що, ну, випустити картки і то, як там було раніше, 9 пунктів поповнення, 9 пунктів там продажу проїзних, і люди кожного першого числа в черги вишуковуються, щоб то якби зробити. Звичайно, що сьогодні в 21 столітті, ну, то не є нормальна система, і маємо розгалужену мережу поповнення через термінали, через будь-які ці майбокси в магазинах, в маркетах, на зупинках то можна зробити, через мобільний телефон то можна зробити, безпосередньо в тих же ж мапах на зупинках, де продають. Ну, тобто для вас якби то вже не є новина, але для більшості якби людей все одно якісь далекі, недосяжні якби речі, бо в багатьох європейських країнах то окремі бокси. Ясна річ, що ми не маємо можливості за 100 тисяч гривень на кожній зупинці ставити термінали, тому це якраз те, про що я говорив на початку нашої зустрічі, що моделі європейські, вони класні, але нам їх треба ще адаптовувати в нашій реалії. І це дуже важливо, тому що ми не маємо, на жаль, тих бюджетів і повинні не лише просто скопіювати, нас не вдасться скопіювати, бо ідеалістично прописана система має не дуже ідеальний для нас якби бюджет. От тому потрібно інтегровувати все, виходячи з наших реалій. По системі, автоматизованій системі оплати проїзду, це не лише про оплату і про споживача. І так само, як ми ділили наші проблеми на внутрішні і зовнішні, це великий, величезний просто потенціал з точки зору адміністрування всіх цих речей. Тому що ми похвилинно бачимо пересування і кількість транзакцій в розрізі маршрутів, в різні періоди часу, доби, сезонності, там, днів тижня і так далі. І для управління там транспорту, для міста, для того, щоб спланувати роботу всієї цієї системи повністю, скільки маршруток, скільки тролейбусів, коли, куди, це просто ну, необхідний обсяг інформації максимально великий. Тому що, ну, вправні господарники, які приймають рішення, так було завжди, ну, знаєте, ну, нас то тіпало на початку. Тому що, ну, не маючи аналітики, не можна говорити ні про, чи спрацює твоя ідея, чи не спрацює. Коли я презентую якийсь якби захід, який ми плануємо реалізувати, я кажу, що ми очікуємо такі параметри. Не маючи можливості потім підтвердити, які відбулися зміни, ну, то все пусті слова. Коли ми говоримо, що зараз картинка така, ми хочемо реалізувати такі заходи, то через півроку приходячи, ми говоримо, дивіться, ось так змінилися показники. І, власне, оцей от графік десь приблизно показує ту штуку. Це 2017 рік, з березня якого ми запустили ряд речей, систему, там, автоматизовану систему оплати проїзду і все інше. Це простий, конкретний, вимірюваний показник, це про гроші. Це про виручку комунального підприємства, яка в лютому місяці там встановила 88 тисяч в день, поїхали термінали, десь порядка 8% збільшилася виручка з того факту, що це почало рахуватися, що ті от квиточки не почали продаватися по 3 рази, що не там взяли гроші і махнули, я через зупинку виходжу. От. Далі було питання якби, там, тарифних якби, змін. Оце от зростання відбулося при тому, що вартість проїзду в електротранспорті не змінилася ні на гривню. Подорожчала вартість маршрутка. І електротранспорт почав просто заробляти більше. На 28% своєї виручки. І це якраз то про управлінські рішення. Розмежування цих подій в часі дало можливість підняти виручку електротранспорту на 28%, не міняючи вартості їхнього проїзду. Нічого, абсолютно. До них просто прийшов додатковий пасажир. А потім ми вже в жовтні підняли вартість проїзду електротрансі. Всього на 1 гривню. І ще збільшили виручку ще на 33%. Ну, це вже за рахунок цінового факту, безумовно.
Ну, тут був маленький експеримент, тут ми понизили вартість проїзду в маршрутках з 5 до 4 гривень. І буквально за 2 тижні падіння виручки по електротранспорту на 10 тисяч гривень в день. От. Тобто це про те, що ці речі треба аналізувати. І приймаючи рішення на основі цифр, можна модулювати і прогнозувати, як поведе себе ринок в тому числі. А це ринок. Де є споживач і надавач послуг, це про ринок. Це про економіку, це не про популістичні заяви про дешево, якісно чи безоплатно. Це реально система, яка, як живий організм, має свої характерні ознаки і маючи вхідні параметри, можна чітко спрогнозувати, як вона себе поведе. Так, да, бувають форс-мажори, як будь-що ми. Бувають там, різні люди з різною мірою адекватності, буває брак управління, є людський фактор. Безумовно, всі ці речі є. Але ми говоримо про транспорт в місті, про систему, про організм. І транспорт – ключовий елемент, тому що від пересування містом, від цих всіх подорожей залежить економіка цього міста, залежить напряму той самий бюджет цього міста, його ділова активність і взагалі здорові люди в ньому живуть чи ні. На цьому все. Дякую за увагу. Питання. Але я пропоную просто можливо, чи важливо публічно задати. Одне питання я знаю. Давайте два питання, почнемо з Івана. Зачекайте, Олександр, почнемо звідси. Іван, ви оботіли. Іван Сухолів, партія «Сила людей». Цікавить, які критерії у вас визначення житомирянина? Виключно приписка чи платники податків також? Обидва. Дві ознаки, або людина має приписку відповідно житомиряна, або людина працевлаштована в місті Житомирі, ну, відповідно, вірогідність того, що безплачує. Це до Тернополя, що йде, що тут люди не сприймають усе особисті дані. Насправді, це не так. Тут замасковано те, що ті, хто працевлаштовані, в Тернополі не вважаються тернополянами. Тому що відміна нас, ті, хто має досвід з місця роботи, вони також мають право. Придбати, так? Що бачите, життя змінюється? Ні, Олег. Кажуть, моно, я не знаю. Мені не видавали. Дмитро, Сима Селек. Я хотів запитати вас на таке питання. Сьогодні Дмитро, ви наводили аудит тернопільський, це який проводив сам. І рішення виконавчого комітету про підвищення тарифів вже останнє, від 2 травня. Ну, десь я то, що знайшли, як кажуть, в інтернеті. Дивіться, на основі того, тераудит, який проводиться в листопаді 2018 року, рішення виконкому базувалося на чому? На результатах цього тераудиту, який пробігся півроку тому, навіть вже більше, ніж півроку тому. І затвердили вже новий, старий, новий тариф. Наскільки, як ви вважаєте, наскільки закон це може відбуватися, таке затвердження рішення виконкому на саме на якомусь там приватному на фірмі приватній, яка затвердила це зробила аудит, а не громадські слухання, наприклад? Ну я чому підкреслюю там деякі речення, да? Тому що цей аудит він нічого не говорив про по великому рахунку там правильно чи неправильно розрахований тариф. Він говорив про підстави. Все, що у нього спитали, то він і відповів. Це перший момент. І другий, я думаю, що якщо ми відкриємо рішення виконкому, ну не лише там про цифри, да, а преамбул, нічого там про це не йтиметься. Рішення виконкому затверджено було, скоріш за все, в основу лягли розрахунки, подані перевізник, так як це має бути по методиці, так як це повинно бути. І ні слова, ви там ні про який аудит не згадаєте. Я думаю, що ну, цей аудит був показаний для того, от вимагали, хто там вимагав, якби, що ми хочемо побачити наскільки, от вам і дали, якби, і показали. Але те питання, яке їм задали, вони його і відповіли. Все, ні більше, ні менше. Можна відповідь? Про це я вийшов. Давайте. А значить, справа в тому, що там не все було показано. Там були розробки. Звичайно, да, і вони були взяті за 17-й рік. Розумієте? І тобто тарифи ці були занижені. Не завищені, а занижені. Не на основі. Не на основі аудиту приймалися ваші рішення. Більш ніж переконані. Так, там ще почулося про посилання на те аудитне ці висновки в виконавчому комітеті в рішенні. І ще взагалі таке може бути, наскільки це на вашу думку законно посилатися на висновки якогось там аудиту при прийнятті перегляді тарифів. Ну, треба відкривати, дивитися. Я думаю, що там було посилання, що він просто був.
мав місце. Тобто не він є основою для розрахунку. По методиці перевізники надають розрахунки, департамент чи управління, як воно там у вас називається, перевіряє обґрунтованість. Так, да, як додатковий аргумент вони залучили аудиторську фірму, яка надала йому послугу, зробили свій висновок, винесли, виконком затвердив. Все. Нічого тут, скажімо так, формально незаконно, тут абсолютно нічого не буде. Наскільки об'єктивно, там не об'єктивно, це питання іншої дискусії. Ми її мали в молодці, якби, тарифу. І не прийдемо ми тут єдиної відповіді. Ми маємо спочатку виміряти параметри, по яких ми хочемо міряти. Да? Тоді протаксувати їх, поставити, скільки кожен з цих параметрів стоїть. І тоді ми вийдемо в тариф. І в тариф відповідний, якби. І погоджуємося ми чи не погоджуємося. Про параметри треба говорити. Просто про параметри. Велика цифра чи мала, це не про що, це суб'єктивні судження кожного. Хтось готовий платити 10, і я думаю, що ви знайдете таких, які скажуть, да, я готовий платити 10, а що? Колеги, вечеря. Дмитре, не можна стояти ще раніше питання. Ви перейшли на оплату перевізникам кілометрів. Електротранспорт. Так. Так, ми запустили тут за електротранспорт. І тепер ви вже можете бачити, маєте сталу суму, яку ви в місяць кожен раз використовуєте на трат на електротранспорт. Так. Ну, плюс-мінус вона коливається. І маєте суми, які отримуєте з пасажирів. Так. Тобто, в такий-то місяць, такий-то. Скажіть, будь ласка, в плюсах. 30%. Покриття витрат. Тільки вони тільки покривають 30-35%. Власна виручки вистачає на 30-35%. 70-65% да. Покриває місцевий бюджет. І фактично так. Можна ще одне питання? Тобто що це значить? Трансформуючи це в тариф. Трансформуючи це питання в тариф. Це означає, що якщо сьогодні пасажир в електротранспорті платить 3, так. Так, і це лише 30% від того, що так. Реально це буде. То ще... якщо б не платив бюджет, а перекласти це на пасажир, це значить, що тариф був би 9. Окей. Коротке. Так. Коротке. Ви казали, що ви от... питання. Я платив питання. 14 тисяч. Питання. Зарплат. Питання. Який розрахунок? Чому 14 тисяч платить водіям? Чому платим водіям 14 тисяч гривень? Так, так. Як так вирішили? Ну і що мінімально стільки? Ми не повинні платити мінімально. А яка методика, яка розрахунка? Є затверджений на підприємстві, є затверджений на підприємстві оклад. І далі якби сітка за, там, за класність, за понаднормові, за вихідні дні, за інші доплати, які вираховуються. Оклад затверджується на підприємстві, наказано. Відповідно, якщо в нього оклад 6,5, чого він має бути мінімальним? Якби він був мінімальним, ніхто б не працював би. Ці автобуси б не виїхали б ні дня на маршрут. Тобто, ну, немає... Так, та, звичайно. Так. Та. Абсолютно. Все. Давайте, колеги. Дивіться, в нас зараз буде ще час поспілкуватися. Ні, оце у тому питанні, статистика. Послухайте, дивіться, я мушу нас зупинити, чого? Тому що, перше, час обмежений. Друге, в нас ще є один прекрасний спікер, якому я маю надати слово, завдяки якому це все відбулося. А поки що прошу подякувати Дмитрові Іванові. Я вважаю, що в нас вийшла нелегка дискусія. І насправді, я думаю, що те, що тут відбулось, це свідчення одного простого. Друзі, комунікація. В Тернополі те, що сталося з тарифами, це проблема комунікації влади з громадянами. А не проблема тарифу. Чи проблема пасажирів, чи проблема перевізників, так? Десь є і комунікація, можливо, десь є і корупційна складова, так? Це не нам, на жаль, визначати, це треба в органи звертатися. Але в будь-якому випадку, перше і найголовніше, влада має говорити з людьми про те, що відбувається з тарифом. Те, що відбувається в Житомирі, я розумію, що йде постійна дискусія, тому хлопці такі худі і виснажені, і нам треба йти на вечерю. Але перед тим, я хочу надати слово Дороті Мітрос, директору Європейського інституту задля демократії, яка допомогла організувати цю всю прекрасну подію. І її якраз просимо до слова з таким завершальним словом. І Марія Ніщенко, яка їй допоможе. Извините, пожалуйста, что я не говорю по-украински, я по-польски или по-английски, поэтому я буду говорить по-английски, потому что между нами тоже есть друзья, которые понимают по-английски, но Мария поможет мне, чтобы перевести на украинский язык.
It's a pleasure for me to be here. Мені дуже приємно зараз знаходитися тут з вами. And I feel like a little bit like a mother with a hen with a chicken. Я зараз почуваюся як мати, як зі своїми дітьми. Well, I do have my daughters, but here I feel like mother because I see a colleagues who I met several years ago. І тут я також, звичайно, маю дочок, але все одно почуваюся як мама, тому що бачу своїх колег, з якими я вже зустрілася, познайомилася декілька років тому. And I'm so proud to see that they are fulfilling their dreams. Я дуже пишаюся тим, що бачу, як вони реалізовують свої мрії. How consequently they follow up their decisions. Як систематично вони виконують свої рішення. And I'm talking about our speakers today. Я говорю саме про наших сьогоднішніх спікерів. I met them in Poland. Я зустрілася з ними в Польщі. I represent European Institute for Democracy. Я представляю Європейський інститут демократії. It's NGO that works already 21, we are 21 years old. І наша організація вже 21 рік. And when I was establishing it, my goal was to share Polish transition experience with the countries that are still a little bit behind us at the time. Коли я засновувала цю організацію, ціллю організації стало поширити польський досвід розвитку у тих країнах, які ще трошки відстають від нас. And I wanted to share not only our successes, but our failures. Я хотіла також поширити не лише наші успіхи, а також наші невдачі. I wanted to be honest with everybody who is visiting Poland. Я хотіла бути чесною з усіма, хто відвідує Польщу. I wanted to show that yes, we are making progress. We finally got rid of, former, communist governments and now we are democratic, free and we want to establish our develop our goals. Я хотіла показати, звісно, що ми прогресуємо, ми розвиваємося, що ми позбулися нашого комуністичного минулого і що ми зараз розвиваємося для того, щоб досягти наших цілей. And that's why one of our main activities became organizing study visits to Poland. І однією з наших основних активностей було організація навчальних візитів до Польщі. In Poland 20 years ago we were taking Polish activists, Polish NGOs, Polish political parties and we were taking them to UK, to US if possible to show how democracy works. 20 років тому ми запрошували польських активістів, політиків, представників влади і організовували для них навчальні візити у Великобританію, у Сполучені Штати і інші демократичні країни, щоб показати, як все у них працює, як працює демократія. And I remember when our colleagues were coming back, very often the first thing was, it wouldn't work in Poland. Я пам'ятаю, що коли вони приїжджали назад до Польщі, і перше, що вони казали, це те, що в Польщі це не працювати. Door knocking, we wouldn't open the door to strangers, we wouldn't, listen to them, it's dangerous, it wouldn't work. Так, коли стукають двері, тобто ми не відкриватимемо двері, тобто це все не працюватиме. Election campaign door to door, it's ridiculous, it will work only in US and in Britain. Виборча кампанія двері до дверей, ні, вона не працюватиме, це працює лише в Британії. Looking how local councillors, how members of parliament talk to citizens, in Poland it wouldn't work. Дивитися на те, як представники місцевої влади, а також уряду спілкуються з людьми, ні, це не працюватиме. And of course, the truth was, it did work. А насправді все спрацювало. The reason that it worked and it still does is that there was a group of people, of activists, of leaders that decided to adopt, like Mitya was saying, adjust this what they've seen in other countries into Polish reality. І причина того, що це все-таки відбулося, те, що група лідерів, група активних людей приїхала назад в Польщу і вирішила застосувати це відповідно до існуючих реалій в Польщі. That's why I believe that working through European Institute for Democracy with Ukraine, it worked in Poland, why it wouldn't work in Ukraine?
І я думаю, що працюючи у Європейському Союзі демократії, запрошуючи українців в Польщу, показати, що якщо вона працює в Польщі, то вона працюватиме і в Україні. We have been doing several projects with Ukraine. It's our closest neighbor, closest partner. We are like, it's great to work together. І ми працюємо з Україною, з проектами, багатьма проектами з Україною через те, що це наш близький партнер, близький сусід, і ми всі дуже схожі. And that's why we were organizing trips to Poland, and that's why Dmitry and Ivan could visit Poland. І саме тому ми організовували навчальні поїздки в Польщу, і тому Дмитро і Іван також змогли відвідати Польщу цією програмою. And look closer how certain things work in Poland. They didn't hold their positions yet at the time. І дивлячись на те, як це все працює в Польщі, вони допомогли це все зробити тут. But when I was saying that they were not holding their positions, it was what, 5 years ago? Це ще було тоді, коли вони ще не займали тих посад, які займають зараз. Тобто це було 6 років тому, 7 років тому. And that's why I'm saying that I'm so proud. Саме тому я кажу, що я дуже пишаюся. Because today there was no need to talk about Polish experience. Тому що тоді не було необхідності говорити про так званий польський досвід. It was Ukrainian experience. Це український досвід. So my role is here not to talk how fantastic in Poland it is, because you live nearby, many of you visited, right? Я ціль не казати про те, яка Польща чудова, що її потрібно, тому що ви всі бачили і відвідували Польщу, і що вона успішна і прекрасна. But you know what we wanted to show during the visits in Poland, we invited two cities, Lublin and Gdynia. І що саме хотіли показати під час цих візитів, ми запросили учасників в два міста, в Люблін і в Гдиню. Funny enough, there are two cities where there are trolley buses. No other cities in Poland have trolley buses, only these two. І цікавим фактом є те, що лише ці два міста мали тролейбуси. And now it's very trendy, it's ecological. А тепер це дуже популярне, тобто це екологічно, чисто. We are proud of those two cities. Ми дуже пишаємося цими двома містами. And we had a chance to show how our transport works, what didn't work. Both of our speakers had always a chance to ask difficult questions, and they did. Тобто ми могли показати, як працює транспорт, які є проблеми. І цікаво те, що учасники могли задавати найнезручніші запитання. And that's why this what we've seen today, at first I was thinking, is it really making this project focusing on transport? Is it that sexy? Is it that interesting? Nobody cares about transport anymore in Poland. It seems like, yeah, everybody travels and that's it. І перше, що я подумала, це те, що чому брати транспорт, це ж зовсім не цікаво, це нудно. Ну, тобто всі просто користуються громадським транспортом, ну і на цьому все. And today the meeting actually it proved that it was good choice of subject. І сьогоднішня зустріч довела те, що добре, що ми обрали саме цю тему для нашої зустрічі. Because I haven't seen for a long time such a dedication from all of you. First of all, you still are with us. І перша причина, що добре, що ми обрали цю тему, це те, що ви були дуже так залучені у спілкуванні під час тренінгу, і найголовніше це те, що ви досі досиділи ці години тут. And also that this is very important issue for citizens to really see the changes in life, in everyday life, and in mentality as well. І що також важливо, це бачити справжні зміни, це зміни, які бачать жителі, це ментальності жителі, ну, тобто це зміни, які стосуються життя кожного дня. I wanted to ask you, how many of you are from NGOs? Я хотіла вас запитати, скільки з вас людей з громадської сфери, з громадської організації? Hey, good. It's important because I believe that this is important role that the civil society has to help administration to make better decisions. Це дуже важливо, тому що саме громадянське суспільство повинно допомагати владі робити правильні рішення. And the other way around, it's always good to communicate, to talk, to really figure out how we can do it together.
З іншого боку, це дуже добре дуже добре залучати громадське суспільство для того, щоб спілкуватися і для того, щоб думати, як допомогти один одному. We talked today only about transport, city transport in a traditional way, let's put it this way. Сьогодні ми говорили про громадський транспорт, про традиційний громадський транспорт. In Poland recently we are in different stage, right? Ми, по суті, Польща зараз знаходиться на різних рівнях з України. Different stage, timing maybe even. Різні часи. Етап. Because now what we are really focusing on is really thinking strategically about city centers. Наразі ми думаємо про те, як стратегічно розвиватися, розвивати як міські центри. Because we instead there are several philosophies, of course. Звісно, є кілька різних бачень. One philosophy is to make streets broader, have more buses, more trolley buses, more cars, more taxis. So actually there's not enough room for the roads. Одне з них це розширити вулиці, мати більше автобусів, мати більше тролейбусів, тобто зробити більше місця. Because when the streets were built, not everybody had car, right? Now everybody has a car or two some. Тому що коли будувалися вулиці, то дехто навіть не мав машини, тобто, а зараз люди мають і по одній машині, і навіть іноді по дві машини. Now in Poland we all struggle with parking places. This is more important than trolleybuses, buses, because you know everybody wants to park somewhere. Тепер наша проблема не у тролейбусах чи автобусах, а у паркувальних місцях, тому що всім десь потрібно паркуватися. It's a big discussion. Should we have more green space in the city center or more parking spaces? І зараз велика точна дискусія щодо того, чи потрібно більше зелених зон робити, чи все-таки зробити більше місця для паркування. When there is not enough parking places, then people can't really go and do the errands. They can't go to the bank, they can't go and travel in different places because there is no parking. І коли немає паркування, то люди не можуть піти в банк, не можуть, By the main streets. Тобто на основних вулицях. So actually they begin to prefer to use public transport because they can jump from the bus and do certain things in the city center. So it's an idea to not make more parking places in the center. Тому їм зручніше користуватися громадським транспортом, оскільки вони можуть пересісти на різні автобуси в різних точках міста, в самому центрі міста, і їм, тобто, не потрібно ніде шукати місце для паркування. So there is also not, as you see, like London and some of the big cities, they ask you to pay for entering the city center. They think about doing it in Warsaw as well. І як ви знаєте, In London. В Лондоні для того, щоб заїхати у центр міста, потрібно заплатити. І зараз Варшава також про це над цим роздумує. Because not enough room for parking, not enough wide streets, not terrible smog. So something has to be done. Тобто недостатньо місця для паркування, недостатньо широкі вулиці, також викиди. Something has to be done. Тобто щось потрібно з цим робити. So now another subject related to the city transport, because again it's in city officials' responsibility, it's a bicycle communication. Wheelchairs. Not for everyone though. Ще одне, про що варто подумати, це велосипеди. And again, bicycle policy in the past it was like, okay, let's make a path to ride a bike for people just to have fun. Раніше, коли роздумували над стратегією над розвитком велосипедного руху, то думали про те, що давайте просто зробимо велосипедну доріжку, щоб люди собі могли вільно і зручно просуватися. And very often it was like a piece of the bicycle road here, there. There. Це було як, давайте, шматочок велосипедної доріжки тут, і там, і там, і там. And of course it didn't make any sense. І, звісно, це не мало жодного сенсу. Now, from May till September, pretty much recent years were quite warm, and the bicycles can be used really as a regular transport in the city center. З травня до вересня досить тепло, і велосипеди це може бути хорошим видом транспорту для того, щоб пересуватися у центрі міста.
But of course, again, parking place for bicycles. Але знову ж таки проблема з де залишити велосипед. So what is now the top and hot subject? It's a bicycle rentals in Polish cities. So there are, you can rent bicycles every, pretty much every couple bus stops, there is a bicycle rental place. Тобто, це виникла ще одна проблема, де орендувати велосипед. Зараз можна на будь-якій зупинці, майже на будь-якій зупинці взяти в оренду велосипед. When the city administration is planning to build a path walks, they make sure that there is continuous line for the bicycles, so actually people can ride around the city without really driving on the street. І коли влада планує побудувати вулиці для пішоходів, одразу думають тротуари, зразу думають про те, яким чином пристосувати одне велосипедну доріжку, щоб людині не потрібно було, щоб велосипедистам не потрібно було їх виїжджати на дорогу. So I don't want to start a new whole subject, but just wanted to touch on this, that at a certain moment we're thinking about having, you know, wider streets, bigger places for cars, but it's good to look around and see the strategies ahead, which are worldwide. Тобто я не буду розпочинати цілої комплексної теми про велосипеди. Набагато важливіше подумати про те, яким чином, як стратегічно мислити наперед і бачити ситуацію в майбутньому. So maybe we will meet each other here in a while on one of the meetings related to the bicycle policy. Можливо, незабаром ми знову зустрінемося і будемо говорити про те, як розвивати велосипедний транспорт. But it's something that really has you know, it's a lot of things that we, I mean we in Poland, because we already went through the stage, through this etap that you are at, you know, we have next steps that we know that will come. So that's why we also are trying to share with Dmitry, with Ivan, with our colleagues who participate in our projects, the future challenges. Тобто ці всі етапи ми, тобто в Польщі, вже пройшли, і саме тому ми хочемо ділитися нашим досвідом для того, щоб ви його могли використовувати. So now I'm saying also about it because I want to invite all of you from NGOs, from administration, you know, to participate in the projects, to be in touch with our organizers, with Ivan, who is representing our institute in Ukraine, because we still would love to have you in Poland, visit and help you to arrange things. And Tarnopil was not our partner city, it was Zhytomyr and Boguslav. But you never know, maybe there will be other opportunities. And we really are happy to share with you this what we've learned and what we went what we can offer, right? Саме тому я закликаю вас, запрошую вас долучатися, слідкувати за активністю, за роботою Європейського інституту демократії. І закликаю це робити громадські активісти, а також представники влади, тому що контактувати зі мною або з Іваном, який наразі є представником Європейського інституту демократії в Україні, для того, щоб якомога більше поширювати інформації про те, що, ну, тобто, щоб якомога більше Україна дізнавалася про Польщу і приймала досвід. And I also have a question for you. What do you think, apart from the transport issues that we've discussed today, what will be other main challenges that you see here in Tarnopil related to the transportation? Mm-hmm. Я також хотіла б вас запитати, які основні виклики, окрім транспорту, ви бачите наразі у Тернополі? Is there anything like immediately comes to your head? Щось може одразу приходити до вас на думку? Cutting the trees. Okay. And how is it, speaking of wheelchairs, we had huge problems in Poland with bumps on the roads. So actually riding a bike, going with a stroller, it was a nightmare. Is it still an issue here? Тобто щодо візків, у нас були проблеми з тим, щоб з цими трамплінами, що можна було заїхати. Це також була проблема і для велосипедів, то також це проблема. Please. Дивіться, в принципі, місто робить кроки по доступності. У нас інша проблема. Можна зробити, а користувачів дуже мало.
the city is trying to do something in this direction, but that's a problem that we can do this, but it depends on how many users will be. How many people really will рівень життя їх. Вони живуть на мінімальному рівні життя, і у них немає бачення, що вони там будуть робити. I think that speaking especially now again, yet another challenge that is ahead of in Poland, it is the work connected to help for disabled and people who use you know, like strollers and bicycles, so they can have easier access to accessibility. Also, European Union demands on us certain things. Ще один виклик, який зараз стоїть перед Польщею, це створення умов просування для людей з інвалідністю, а також людей, які просуваються на інвалідних візках. Тому що зараз є така вимога, а також ну тобто є така потреба, і також Європейський Союз вимагає від нас розвиватися в цьому напрямку. So they force us to do something, but also, you know, it's helpful to keep us in, you know, like more discipline. Тобто, хоча вони і змушують нас це робити, з іншого боку, це дозволяє нам бути більш дисциплінованими і все-таки продовжити цю працю. 10 years ago, I took part in tournament in Plotsk. Wheelchair tennis players. I was to wheelchair tennis player. In Chernobyl, it's not possible speak about wheelchair tennis, not ping pong, tennis, not about swimming, athletics, 10 years ago in Plotsk. I was the winner. Of course. If you could translate, please. Пан Олександр був у Плоську і брав участь у турнірі з тенісу серед людей з інвалідністю, які були на інвалідних візках. Він став переможцем в цьому турнірі. І хоча ми навіть не думаємо про те, що це може бути тут, в Україні, тут, в Тернополі. Yes, but I think that this is... the message that I want to pass is that we have to think broadly. Основний меседж це те, що ми повинні мислити широко. Because as I said, if we start thinking just about cars, we will build the wide roads, but in the moment it will be impossible to move around because it will be more it never ends. So then we will have to narrow it down again. Наприклад, якщо ми будемо думати лише про автомобілі, звісно, вулиці ставатимуть ширшими, але автомобілі ставатимуть з кожним разом все більше і більше. And this is experience of other countries that they seriously had to then narrow them down. І це досвід нашої країни, тобто тоді, коли вони повинні були звужувати ці дороги. So if you think about changing your city, changing your sort of small environment around you, try to look broader, and we are happy if you would like to do it with us, with our institute, with our colleagues from Zhytomyr, who can share their experiences. Якщо ви захочете розвивати ваше місто, розвивати ваше середовище, ми будемо дуже раді, якщо ви це робитимете з нами, з вашими колегами, з нашим інститутом, а також з колегами, які приїхали з Житомира. So if for example, I now speak especially to NGOs. Зараз особливо меседж до громадських активістів. That if you look for partners in Poland or in European Union, because in some cases there might be not enough opportunities, funding opportunities as well. We are happy to help you either to find partners or to be your partners to apply for some European funding for the work that can be done in Chernobyl. Якщо ви шукаєте партнерів у Польщі, а також у Європейському Союзі, це може бути досить складно, тобто іноді також потрібно знайти фінансування, тобто ми можемо бути тими партнерами, які допоможуть вам в цьому. Or we can help you to find such partners. Або ми вам допоможемо знайти партнерів. So, I would like to finish on this positive note that, again, I'm really looking forward to see how Chernobyl and Zhytomyr and Boguslav, where we work, will develop in the future. Я хотіла б завершити на позитивній ноті. Я справді би хотіла... Ми наразі працюємо у Житомирі, у Богуславі, а також в Тернополі. Я справді хотіла би побачити, як в майбутньому ці міста розвинуться. Because if people are so dedicated like yourselves,
then it can't be wrong. It has to be much better in the next few years. So I wish you absolutely all the best and a lot of successes to Dmitry, Ivan, and to Ternopil, and to Zhytomyr as well. Thank you very much. Тобто, якщо я бачу, наскільки ви натхнені, наскільки ну, тобто, ви віддаєтеся тому, що робите, і я справді хочу побачити, ну, тобто, я бажаю лише всього найкращого, і Житомиру, і Богуславу, а також Тернополю, і бажаю всім. Дякую. Всім. Я в свою чергу хочу закінчити наш тренінг тим, що ми всіх запросимо на вечерю. Окрема подяка Тернопільському центру реформ, Тернопільському медіа-центру, який сьогодні активно допомагав нам комунікувати це, прекрасним дівчатам Марії Ченко, Вікторії Демчко, які організовували цей захід. Подякуйте. Депутатам.